Я думаю, не особо. Нет. Я? Никогда в жизни. Не хотелось бы. Да, хотел бы, честно. Что-то хочется изменить, наверное, в жизни. Может быть, хочется. Хочется чего-то. Можно и поработать, если есть где. Почему нет? Да. Ну, конечно. Хотелось бы. Хотела бы, конечно. Да. Нет. Ну, не знаю, за границей, наверное, зарплата больше. Там экономический уровень, по-моему, выше будет. И зарплата, соответственно. Это мечта детства, наверное. Потому что здесь не нужны ни специалисты, ни люди с образованием. Они вообще здесь не нужны. Там больше зарплаты? Там красиво. Там нормальные деньги платят. Там больше перспектива. Потому что там лучшие условия и больше зарплаты. Потому что здесь нет работы. Ну, я думаю, там более высокооплачиваемые. Далеко от семьи, да и отношения там не очень к нам. Украина дороже. Украина и Украина. А что такое срабить? Ничего, ты выгай какие-то. Мне тут неплохо. Надо любить свою страну. Добрий вечір, шановні миколаївці, добрий вечір, шановна громада, шановні експерти, шановні гості, усі, хто, як завжди, по четвергах на 19.30 збирається на телеканалі «Миколаїв», на студії телеканалу «Миколаїв», на програмі «Контраргумент» для того, щоб поговорити про найактуальніші питання нашого життя. І сьогодні, як ви зрозуміли з нашого опитування, ми будемо говорити з одного боку про безвіз, про те, що нам відкриває безвіз, з іншого боку про міграцію мізків. Про інтелект нації, про інтелект України, адже безвізовий режим передбачає те, що відтепер, ну, звичайно, за певних умов, ми зможемо більш вільно пересуватися усією Європою, а загалом трохи далі, я думаю, усім світом. Ну і, звичайно, пропонувати свої знання, свої вміння, свій інтелект, свої мізки тим, хто може нам за них більше запропонувати. А з іншого боку, що лишиться тут? Володимир Борисович Євсеєв, який є сьогодні нашим гостем, запропонував взагалі назвати цю програму, коли останній українець буде покидати аеропорт, нехай не забуде виключити світло, вимкнути світло. Втім, я розумію, що це, звичайно, жарт, проте ми опитали людей на вулицях, ми зробили багато сьогодні цікавих сюжетів, і зрозуміло, що цей безвіз, взагалі, ідеї щодо того, що робити зі своїми знаннями, що робити зі своїми руками, з одного боку, це, так би мовити, така ділема, чи шукати їм роботу і мізкам, і рукам тут, в Україні, чи пошукати щастя десь за кордоном. А з іншого боку, є багато ілюзій щодо того, що туди можна приїхати, і одразу все у тебе буде гаразд. Чи навпаки, можна було б поїхати, але не вистачить грошей, і дуже хотілося б отримати освіту десь там, скажімо, у Польщі, втім, не можу собі цього дозволити. Ми поговоримо про ілюзії, поговоримо про реалії, поговоримо про те, що чекає студентів, які щойно закінчили вузи і зараз вже обирають своє доросле життя. Ми поговоримо про те, на що варто очікувати школярам, які закінчили школи і зараз визначаються, куди їм поступати і що їм робити у житті найближчі 5 років. Отже, не перемикайтеся, буде дуже цікаво. А я, як завжди, пропоную нашим гостям, спочатку я хочу їх представити, звичайно, а потім запропоную їм по хвилині для того, щоб вони визначилися з ключовими тезами. Отже, сьогодні у нас гостя. Ганна Леонідівна Каськова, виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки облдержадміністрації. Візитівку, будь ласка. Ганна Каськова народилась і навчалась на Миколаївщині. Як жартує сама, де народився, там і згодився. Закінчила 34-ту школу і університет імені Василя Сухомлинського, який на той час був інститутом імені Белінського. За спеціальністю – вчитель математики. Певний час працювала за фахом, захоплюється психологією, тож отримала другу вищу освіту за цією спеціальністю. Викладала в приватному університеті. З 2010-го Ганна Каськова повернулась до державної служби. Була заступником начальника управління освіти, зараз виконує обов'язки директора департаменту освіти і науки. З
сьогоднішні наші гості, люди, які часто у нас бувають, і, здається, навіть можна їх довго не представляти, адже всі вони дуже добре вам відомі. І другий наш гість – це Володимир Нікіфорович Парсяк, декан факультету економіки моря Національного університету кораблебудування, професор. Будь ласка. Володимир Парсяк, декан факультету економіки моря Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки, академік двох академій наук України – економічних та суднобудування. Бадьорість та гострий розум свідчать про його здатність не лише вчити, але й вчитися, тому й розуміє глибинні процеси у вітчизняній та світовій економіці та у світі. Наш третій гість, як я вже сказав, це Володимир Борисович Євсеєв, декан Південної бізнес-школи. Володимир Євсеєв, директор регіонального фонду підтримки підприємництва, декан Південної бізнес-школи. Має неабиякий досвід і визнаний експертом у сферах економіки, фінансів та інформації. Навчає основам ведення бізнесу та допомагає підприємцям виживати в умовах недолугої економічної політики нашої держави. Власним прикладом свідчить на користь того, що справжньому фахівцю не обов'язково їхати з України, аби бути успішним. Отже, наші гості представлені, наші експерти, як завжди, трохи згодом, коли будуть долучатися до нашої дискусії, представляться також. Втім, більшість з них вам дуже добре знайома. Якщо хтось не знайомий по нашим програмам контраргументу, напевно, ви їх бачили або у себе в друзях на Фейсбуці, або у наших інших програмах, у наших інших сюжетах. Отже, всі ми одна велика сім'я, а я нагадую, що нас можна дивитися не тільки по телевізору, також йде пряма трансляція на телеканалі, на нашому сайті МТРК ТВ, на нашому каналі на Фейсбуці, на сторінці програми «Контраргумент» на Фейсбуці, у нашому каналі на Ютубі. І ви зможете за півгодини, вже навіть менше, ніж за півгодини, за телефоном 47-63-37 приєднатися до нас, зателефонувавши нам, або ж вже зараз можете писати мені, тільки що був твіттер, у особистих повідомленнях, Ярослав Індиков, і я побачу все, що ви написали, обов'язково озвучу те, що ви захочете нам сказати, якщо, скажімо, дозвонитися, або вам зручніше просто писати на Фейсбуці. Отже, починаємо. І, Володимир Борисович, ви придумали, хто придумав тут квач? Будь ласка, ваша хвилина. Уважаемая студия, уважаемые телезрители, я как гражданин Украины очень рад тому, что европейское сообщество дало нам право на безвизовое посещение Старого Мира. Я действительно горжусь тем, что в прошлом осталась очень унизительная, буквально постыдная процедура убеждения европейских эмиссаров в том, что мы имеем право прикоснуться к их культуре, к их знаниям, к их возможностям, технологиям, ну и в конечном итоге оставить нам там свои собственные деньги. Получение безвиза двояко скажется на нашей стране. С одной стороны, это изменение в рейтинге инвестиционной привлекательности. Это мы увидим уже по итогам первого полугодия. А второе, это возможный дисбаланс между теми, кто будет здесь работать активно, производить добавленную стоимость и поднимать экономику, и теми, кто является иждивенцами, потребителями. То есть те, кто будет благодаря этому жить. Вот я надеюсь, что сегодня в течение передачи мы либо опровергнем, либо подтвердим вот эти вот сомнения и радости. Дякую. Ганна Леонідівна, будь ласка. Да. Я хочу сказати, моя теза така, що останні роки в освіті відбуваються певні конкретні, дуже відчутні зміни. Да? Перше, це диплом повинен бути визнаний в інших країнах, і все для цього робиться. Да? Зміни національної рамки кваліфікації, вивчення англійської мови, застосування сучасних технологій, починаючи навіть з робітничих професій. Це все сьогодні посилює конкурентоспроможність наших випускників,
той же час змінює їх свідомість, їх бачення, взагалі світоглядне бачення, да? І вони бачать, що можливості ширше. І вони вже раніше шукали можливість працевлаштуватися. Не тільки в Миколаївській області, а в Україні, взагалі там, де це можливо було. І зв'язки, я не говорю вже про інтернет. Ми останні два роки мали тенденцію, коли просто представники вищих навчальних закладів і ПТНЗ приїжджали з автобусами, діти сідали, писали заяву про те, що вони кидають навчання, і виїжджали туди. Тобто при цьому начебто відбуваються дуже такі рушливі позитивні тенденції. Поряд з цим є те, що сьогодні викликає у нас турбованість. І я думаю, якраз ми повинні сьогодні щось змінювати, щоб той, хто навчається, залишався тут, розвивав нашу країну. Але це не повинно бути такими директивними зусиллями. Це треба створювати привабливі умови для випускників. Вибачте, трішки дякую. За рекламу. Дякую, все гаразд. І, будь ласка, Володимир Нікіфорович. Ну, перше, що хочу сказати, проблема не унікальна. Нещодавно я дізнався з моменту проведення відомого опитування англійців. Кількість людей, які хочуть переїхати з Англії, з Великої Британії, тільки у Німеччину зросла на 301%. Одночасно хочу звернути увагу, тому що ми стартуємо в цій передачі, що структура міграції має свою внутрішню будову. Ми вже говорили сьогодні про міграцію інтелектуальну, ми говорили про міграцію, означили її міграцію трудову, я б додав до цього ще міграцію інтелектуальну, і ми майже завершили цю систематизацію. Мені здається, що це цікаво на старті нашої передачі. Дякую. Дякую. І, як завжди, Андрій Острів вже готовий долучитися. Ну, тоді давайте ми послухаємо наших двох антиподів, двох наших політологів Андрія та Олександра. Почнемо з Андрія, будь ласка. Добрий вечір, студія, добрий вечір, зрителі. Я не буду сейчас говорить о политике, поэтому не думаю, что мне будет Ухмановский возражать, если об этом шла речь. А я просто слушая вот гостей, я вспоминаю, у нас была такая интересная программа с начальником департамента работы с молодежью города Вильнюса. И вот сколько уже вот прибалтийские страны находятся в безвизе и так далее, то есть они уже являются частью Евросоюза, и вот по прошествию 20 лет. У них сейчас обострилась проблема возврата кадров обратно. То есть у них молодежь стабильно уезжает за эти 20 лет. И они действительно создали целый ряд сейчас мероприятий по возврату. Там и какие-то условия, и жилье, и работу, и так далее, и тому подобное. То есть мы сейчас на первом этапе. Я думаю, что в ближайшие год-два мы особого оттока молодежи не увидим. Ну, если мы сейчас говорим об опыте уже прошедших это дело стран. Просто, ну, смотрите, очень много программ польских вузов, которые предоставляют и жилье, и стипендии, и так далее, только едьте учиться. Потому что мир давно шагнул в эпоху, технологий высоких, да, то есть никому сейчас не интересно особо, чтобы приезжали, грубо говоря, там, кайлом махать, да. То есть та страна, которая аккумулирует наибольшее количество интеллектуальных людей, та, собственно говоря, и выигрывает. Да, самый простой пример, это вот там Америка, Израиль, там тот же вот iPhone, кто там пользуется этим прибором, очень можно заметить стоимость его, скажем, в пропорциях, и львиная доля просто уезжает в США, хотя там не производится, только за счет того, что они его придумали, и есть люди там, которые его изобрели. Поэтому мне бы хотелось, например, сегодня, как минимум, услышать мнение, как бы мы могли пройти, может быть, каким-то уникальным путем, чтобы сократить вот этот огромный путь. Вот Вильнюсу понадобилось 20 лет для осознания, да, сколько нам понадобится, и как мы будем изначально закладывать правильный фундамент для того, чтобы потом с этой проблемой массово не бороться, не тратить огромные деньги на это.
Спасибо. Отлично. Тогда, значит, у нас сейчас вот еще минуту поговорит Александр Рахмановский и Александра Финькова, готова тоже как бы задать тон нашей программе. Потом обязательно уже начнем смотреть наши сюжеты. И, в частности, сюжет Натальи Якобсон, которая блестяще, с моей точки зрения, изучила и обобщила эту проблему. Александр, пожалуйста, минута. Не думаю, что я буду антиподом к ним-то, но закину, естественно, парочку крамольных вещей. А в конце передачи, если вы позволите, я расскажу несколько историй, чтобы добить, так сказать, аудиторию живым примером. Итак, вот, то, что сейчас происходит, на самом деле, и тот, кто изучал в свое время политкоммунизм и так далее, знает, что сейчас мир, наконец-то, впервые входит в эпоху капитализма. Все до этого момента это был не капитализм, а псевдокапитализм. Капитализм по Марксу, Энгельсу, да, он характеризуется свободным перемещением трудовых ресурсов. И вот только в 21 веке мир, планета подходит в связи с глобализацией к капитализму в чистом воде. Поэтому эти тенденции, да, никуда не денутся, и мы придем к тому, что свободные трудовые массы будут перемещаться по этому шарику взад-вперед, как хотят. Второе, то, что я хочу сказать, что мы послушали очень много выступлений людей, почему уезжают. Так вот, огромная проблема в том, что люди считают, что образование ничего не дает. И более того, и еще один момент. Хотя образование уже в нашей стране является ключевым. Образование не корочка окончания вуза, а знания, умения и навыки, которыми владеет работник. И второе, то, что люди не привыкли напрягаться у нас. При всем уважении к Украине, у нас люди не умеют работать. Если мы сравним производительность труда у нас и в Европе, то мы получим разницу в 3-6 раз. И если мы пересчитаем на деньги, то мы получим как раз разницу в оплате труда вот на эту же сумму. Поэтому для того, чтобы много и хорошо работать, чтобы за это получать, не надо уезжать в Европу. Здесь тоже можно получать. Просто надо работать. Я бачу, що наші експерти сьогодні надзвичайно активні, до речі, активно пишуть нам глядачі. Втім, я все ж таки пропоную, що ми ось останню зараз слухаємо Олександру Фінькову. Будь ласка, Олександра Володимирівна, у хвилину вкладіться, а потім подивимося сюжет, і усі, хто хотів приєднатися, зможуть це зробити одразу після сюжету, тим більше, що я впевнений, саме після нього у вас з'являться нові аргументи і контраргументи. Олександр, будь ласка. Я смотрю, єдинство взглядів і мнень сьогодні сплошне, тоді продовжу. Как раз об иллюзиях и ожиданиях, то, что мы слышали, то, что сейчас сказал Александр о том, что больше зарплаты, а надо больше работать. У меня как раз самое большое ожидание, что люди, которые сейчас утверждают, что здесь нет работы, поехав туда, обнаружат, что такая же работа здесь есть. Надо просто там пахать, так как не ожидаю, что здесь придется пахать. То есть я с 2012 года постоянно нахожусь рядом или внутри процесса поиска персонала, причем очень разного, и интеллектуального, и физический труд, ну, разные сферы деятельности, и все время этот запрос есть. Почему он есть все время? Потому что просто найти штат людей, готовых работать хорошо, то есть не ходить на работу за зарплату, а работать и зарабатывать деньги – увы, ах, удивительное рядом, люди моего поколения и младше, что странно, все еще носители идеологии совка, я пришел на работу, я уже герой, дайте мне за это зарплату. Поедьте, пожалуйста, туда, как угодно, хоть тушкой, хоть чучелком, посмотрите, как надо работать для того, чтобы зарабатывать. И продолжу немножечко о вузе, чуть-чуть переберу времени. У нас надо отдать ребенка в университет, потому что ребенка надо отдать в университет. То, что ребенку университет не нужен, то, что ребенок университет не может, то, что он просидит там 5 лет, не получив ничего, кроме головной боли себе и преподавателям, очень во многих случаях упускается. И в результате, и для того, чтобы получить этот диплом, очень часто нужно просто просидеть на каких-то троечках, проехать и потом с этой бумажкой уйти. Очень хочется, чтобы детки стали попадать в вузы, где надо учиться и где нельзя передрать реферат и получить оценку и хотя бы троечку и на ней проехать. Просто чтобы нюхнули, увидели и притащили это все сюда. Вариантов не будут, вернуться. Не все там задержатся, но вернуться со знаниями. Все. Дякую, Олександро. У нас взагалі практично на тезу кожного з вас є окремий сюжет, ми обов'язково їх подивимося. А зараз, ну, просто ми зобов'язані подивитися те, що, можна сказати, кров'ю серця написала Наталія Якобсон, бо справді вона це справді дуже добра і дуже професійна робота. І головне, що в одному сюжеті
про все, про те, що ми сьогодні казали. Будь ласка. Кадри вирішують все, і це вірно, оскільки людський потенціал – найцінніший і найдорожчий ресурс у світі, але чомусь його ціна в Україні надто занижена. Неблагана статистика говорить, лише протягом 2015 року 60 тисяч наших студентів поїхали навчатись у польські виші і 25 тисяч – у німецькі. А тепер додайте сюди статистику з інших країн, і перед очима постане вражаюча реальність. Українці виїжджають із країни, втративши віру в зміни на краще. І ще трохи цифр, які незмінними залишаються протягом кількох останніх років. Понад 65% студентів, згідно з опитуваннями, мріють про життя і роботу за кордоном. Щоб не бути голослівними, ми навмання обрали кількох студентів, котрі навчаються в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Жоден з опитаних не відкидає думку про те, що має або мав плани навчатися і жити в одній з європейських країн. Я б хотів би закінчити магістратуру десь за кордоном, але в тому разі, якщо після магістратури я повернуся назад і буду вже ті знання, які в мене є, впроваджувати в нашій державі, в нашій системі освіти, в наших закладах. Поки ще фінансовий стан не дозволяє магістратуру, завершувати магістратуру в закладах Європи. Я вважаю, те, що у мене дипломна робота, зв'язана з розробкою сайту, у меня в этом очень мало опыта, я могу просто не потянуть какой-то серьезный проект. Поэтому ловить себя, искать себя за границей в этой сфере, вообще классно, хорошее решение, но надо для этого чуть поднабраться опыта здесь. Сразу лезть, прыгать выше головы не имеет смысла. Ну, вообще, можно. Не таємниця, що українські айтішники цінуються в усьому світі, а от гуманітарії більше потрібні в Україні. Із січня цього року Кабмін затвердив постанову, згідно з якою підвищені розміри стипендій отримують студенти, які навчаються на вчителів математики, інформатики, природничих наук, на деяких інженерних напрямках – гірництво і нафтогазова справа. Українські виші йдуть назустріч вимогам часу суспільства і роботодавців. Можливо, інколи дещо повільно, але ринок праці диктує свої правила. Ми створюємо умови для того, щоб студент міг проявити себе з усіх своїх боків, розкритися. Бо студентські роки – це роки найкращі в житті нашої молоді. Вони мають змогу проявити, і вони це підтверджують як переможці міжнародних олімпіад. Скажімо, наші музиканти в творчих конкурсах, спортсмени, спортивні досягнення великі, мають велику кількість дипломів. В конкурсі наукових робіт ми постійно отримуємо призові місця. Поки в Україні тривали революції, а вчорашні активісти ділили владні кабінети, освітяни продовжували триматися європейського вектора розвитку. Вітчизняні виші співпрацюють з університетами країн ЄС. Триває активний обмін студентами. Практику в закордонних університетах проходять українські викладачі. Досить перспективним виглядає на цьому тлі майбутнє студентів, які обрали факультет іноземної філології. Адже саме такі фактори, як мовний бар'єр та у зв'язку з цим відчуття меншовартості, пригнічують заробітчан за кордоном. До того ж, випускників гуманітаріїв таких факультетів високо цінують у вишах країн ЄС. Я беседовала с нашими английскими коллегами, и они считают, что более продуктивное обучение иностранному языку проводится не носителями языка, а теми, кто выучил этот язык, потому что они больше понимают, что необходимо как методику преподавания иностранного языка. Згідно з даними ЮНЕСКО, в останні роки кількість науковців у світі збільшилася на 20%, а в Україні лише за 2015 рік Національну академію наук полишили 2730 осіб. З них 95 докторів і 511 кандидатів наук. З 1991 року кількість науковців в Україні зменшилася втричі. Це найбільші втрати серед всіх галузей та сфер діяльності. Сьогодні європейська економіка знову переживає бурхливий злет. У більшості країн Європи знов не вистачає робочих рук, а це означає, що ці країни будуть зацікавлені у припливі людей з третіх країн. І немає сумнівів у тому, що саме Україна стане одним із основних постачальників кадрів для європейських підприємств. Отже, як я обіцяв, сюжет ставить досить багато цікавих запитань. І Андрію я бачу, але ось у нас є Сергій Макеєв. Сергій Олександрович, будь ласка, ваших 2 хвилини. Я представляю клуб дикторів Миколаївський.
Вопрос кадров для наших, даже среднего бизнеса, стоит очень остро. И поэтому этот вопрос в последнее время у нас тоже очень активно обсуждается. Я вот хочу просто процитировать одного из своих коллег из клуба, который сказал очень правильную фразу. Он сказал, что наша норма прибыли не позволяет нам оплачивать высококвалифицированных специалистов. Это проблема украинского бизнеса, поймите, да? То есть реально специалист правильно, хороший, он имеет большой опыт, он много учился, он дорого стоит. Поэтому мы не можем со своей нормой прибыли его оплачивать. Это факт. Понимаете? Вот есть такая проблема. Вторая проблема, как я вижу вот здесь, с производством. Дело в том, что я боюсь, что высококвалифицированные кадры, начиная с 2014 года, уже уехали. То есть, и второй момент, никогда безвиз на них не влиял. Знаете, когда мой сын когда-то подавал, приехав из Франции, ну так, чисто, как квалифицированный специалист, знающий язык, как бы строитель, заметьте, ну, пришло штук 5, по-моему, из-за рубежа, значит, различных приглашений. То есть вопрос виз здесь не стоит для квалифицированных специалистов. Но они уже все уехали, фактически. Поэтому и второй, и третий момент. Понимаете, последний год-два я вижу не экономическую миграцию. Я вижу галимое беженство. Если завтра объявят мобилизацию, у нас будет, да, бросок за границу. Как уже было. Не дай бог какое обострение, где в любую сторону. Будет массовый бросок за границу. Это уже не экономическая миграция, поймите. Это люди-беженцы, по факту. Дякую. Так, хвилиночку. Ага, ось, будь ласка. Пані Алпеєва. Я хочу, согласно с экспертами, вот во мнении схожусь, работая в службе занятости уже 14 лет, и вот когда происходил развал судостроения, мы совместно с Черноморским судостроительным заводом проводили такую научную работу, мы финансировали эту работу по возвращению квалифицированных кадров. И какая была интересная, была проведена работа, колоссальная работа была проведена с родственниками, с близкими, знакомыми, писались письма этим людям, чтобы они возвращались. Но вот парадокс в том, что было им тогда, на тот момент, предложить интересного. Если человек получал высокооплачиваемую была у него работа, и он обеспечивал семью. Да, проблема в том, что человек живет за границей, он где-то проживает свою жизнь без своих близких и семьи, но он имеет возможность эту семью обеспечивать. Сегодня вот мы работаем в том плане, сейчас уже к нам обращаются фирмы, которые получили лицензию на трудоустройство за границей. И у нас уже есть люди в перспективе, которые хотят уехать и работать в Израиль. На сегодняшний день вот уже 21 человек, которые готовы, если только их возьмут на работу в Израиль, выполнять любой неквалифицированный труд и будут там работать. Или это даже тяжелейший труд, вот такие трудовые профессии. Но вот и согласна с тем, что, знаете, менталитет наш Советского Союза еще, который там остался. Я работаю, у меня очень хорошая работа, но я практически ничего не делаю. И правильно, как вот сказали, что там, за границей, действительно показывают, какой тяжелейший труд надо выполнять. И на сегодня востребованы наши сварщики, наши слесари, наши там трубогибщики, которые востребованы, и они им платят на тот же момент низкую заработную плату, они там получают, хотя у нас она есть высокая заработная плата. Ну, наверное, скажется то, что действительно сейчас уедут, а потом ли будут возвращаться они, и что мы их можем предложить? Вы знаете, я помню еще, Володимир Дмитрович Чайка был живый, приїхали сюди до нас якісь китайські бізнесмени, які з захватом розповідали, що вони тут у нас збираються відкрити отверточне, так зване отверточне производство. Тобто, ну, те, що вони там у себе роблять в Китаї, вони можуть робити тут. І зборочне виробництво. І коли я спитав, слухайте, ну, Китай відомий тим, що він там платить копійки за те, що дуже високо коштує за кордоном. Тобто, у тих країнах, які переміщують свої цехи у Китай. То скільки ж ви збираєте, якщо ви працюєте за копійки, то скільки ж ви збираєтесь платити нам тут, в Україні? Він сказав, ну, звичайно, набагато менше, ніж там, ніж в Китаї, бо який же ж сенс інакше це робити? Втім, я все ж таки хотів би вас повернути, пані і панове, до теми того, що безвіз взагалі дає не тільки для трудової міграції, бо це зрозуміло, хто хотів, то справді він поїде.
А що у світлі безвізу відкривається, які перспективи, чи навпаки, які ілюзії варто зараз розвінчати для тих, хто або обирає зараз собі професію, закінчивши школу і обираючи вуз, обираючи вищий навчальний заклад, або ж ті студенти, які вже отримали освіту і розмірковуючи лишатися їм в Україні. Андрію, хвилиночку, я бачу, все ж таки хочу, щоб поговорили усі. Пані Владиславо, вам доводиться стикатися із підбором персоналу, це та проблема, про яку кожного разу, коли тут у нас хоч один роботодавець з'являється, обов'язково про це заходить мова. Будь ласка. Да, конечно. На сегодняшний день нам приходится общаться и встречаться с большим количеством наших клиентов, клиентов Южной бизнес-школы, и это в основном работодатели, представители мелкого, среднего бизнеса, члены клуба директоров, которые испытывают на сегодняшний день достаточно серьезный голод, да, голод специалистов. И в этой связи мне хотелось бы отметить, что я бы говорила о безвиз как еще об одном негативном факторе для сегодняшнего рынка труда Украины, потому как сегодняшний рынок труда находится в достаточно плачевном состоянии и испытывает недостаток трудовых ресурсов не только в связи с тем, что мы получили более свободный выезд за рубеж, да, и больше возможностей для трудовой миграции за рубеж. На сегодняшний день, коллеги, я думаю, что вы со мной согласитесь, мы вступаем или уже вступили в эру миллениалов, да, в эру поколения Y. Упаси Боже, я сейчас не хочу говорить о том, какие у них амбиции, какую трудовую мотивацию они имеют в виду. Я хочу обратить ваше внимание на то, что это поколение, когда мы имели одно из самых низких рождаемых, да, уровень рождаемости был очень низок в 90-е годы. С 91-го года в Украине мы имеем отрицательный прирост населения, стабильно отрицательный прирост населения до сегодняшнего дня. В 90-е годы рождаемость, например, была в два раза ниже, чем в 80-е. То есть у нас на сегодняшний день физически просто нет людей, которые родились, да, не говоря уже о том, что не выучились и стали специалистами. Это одна из причин. Вторая причина, безусловно, я назову, да, перечислю причины и остановлюсь, немножко переберу времени. Вторая причина, на мой взгляд, это, к сожалению, коллеги, сама педагог. Хочу отметить, конечно же, нивелирование и нашего высшего образования. Ценность высшего образования размывается, к сожалению. И, на мой взгляд, мы сами способствуем тому, что эта ценность и качество высшего образования размывается. Каким образом? Ну, возможно, после следующего сюжета, да, в следующее время прокомментирую, если будет такая возможность. Ну, и третий момент, это, конечно же, в том, на мой взгляд, что наша внутренняя миграция тоже осложнена сегодняшней политической ситуацией, сегодняшними действиями в Крыму, на Востоке, и это тоже играет негативную роль для рынка труда Украины. Поэтому без виз, на мой взгляд, на определенном этапе, не могу не согласиться с коллегами, что да, скорее всего, возврат будет, но на определенном этапе будет очень плохо влиять на возможности работодателей на рынке труда Украины и со всеми вытекающими. Дякую, пані Владиславо. Я тільки хотів би сказати, що це, мені здається, ще одна з ілюзій, що без візу просто одразу означає, що усі разом повиїжджають. Ті, хто хотів виїхати, вони виїхали і так. І тому я думаю, що питання працевлаштування тут на місці, питання пошуку фахівців, питання пошуку висококваліфікованих фахівців – це не тільки питання того, чи може собі бізнес це дозволити, це питання і мотивації, і конвертації дипломів, і затребуваності дипломів тощо. Тобто, якщо людина, скажімо, йде, щоб стати політологом,
то незрозуміло, навіщо в країні стільки політологів. Знаєте, в Ізраїлі є такий жарт, що якщо людина, якщо новий Алім, Оле, який спускається по трапу літака у Лоді, приїхавши на землю предків, не тримає в руках скрипічного футляру, то це, напевно, піаніст. Я думаю, що у нас десь щось таке подібне. Якщо не політолог, то, напевно, юрист. Втім, Дмитро Михайлович, скажіть, будь ласка, ось у вас є дуже багато ідей, як можна зробити, ну, справді розвинуті такі сучасні підприємства чи бізнеси взагалі, так? Ну, принаймні, цим ви займаєтесь. А чи є високий попит на те, щоб справді замість того, щоб там десь на трубу сісти, десь там схемку якусь очолити, чи принаймні включитися в схемку, зробити щось таке, що у цивілізованому світі буде викликати повагу? Так, я спробую відповісти на ваше питання трошки здалеку. Значить, тільки, будь ласка, кладіться у 2 хвилини. Економічні ресурси, такі як праця і капітал, вони перетікають в ті місця, на ті території, в ті країни, де їм комфортно, де їм найбільш зручно. Тому що, в принципі, у них є власники. У капіталу є власники, і у трудових ресурсів є також власники. Тобто це наші працівники, так? І питання в тому, що вони перетікають туди, де їм найбільш комфортно, там, де вища віддача на капітал, вища віддача на заробітну, на робочу силу у вигляді заробітної плати. Да? І колеги говорили, що наші люди мають привезти з Європи до нас сюди деякі речі. Ну, по-перше, вони мають дійсно привезти приклад того, як треба працювати. І я б ще до цього хотів додати, що вони мають привезти сюди абсолютно нові вимоги до влади. Тому що, в принципі, ми всі говоримо, що в нас тут є великі проблеми, в нас тут є депопуляція, скорочення населення, криза кваліфікації і так далі. Але ж чому так відбувається? Да? Насправді, ми не завершили до кінця перехідний період. Да? Ми не трансформували нашу систему відносин до дійсно ринкової системи. Так? Тобто, в нас ще є хвороби радянської доби. І тому люди, які приїдуть з Європи і привезуть сюди вимоги до влади, да, вони мають вимагати від влади дійсно реформ. Тому що зараз ми поки що бачимо скоріше імітацію цих реформ. Так? А щодо ну, власне, це якість державного управління. А щодо дипломів, то в нас також є давно надлишок дипломів, але при цьому низька якість спеціалістів. І це проблема. І також ця проблема торкається того, що в нас є фактична монополія державних вузів. Я б, чесно говорячи, хотів бачити більше високоякісних приватних вузів. Але, знову ж таки, нема умов для їх розвитку, як бізнесу. Дякую. Я бачу по обличчю Андрія, що йому вже давно є що сказати. І, судячи з того, що обличчя у нього сумне, то я думаю, що це буде справжній контраргумент. Будь ласка. Да, я хочу противопоставитися всьому залу, тому що ми так всі в дудку дуємо класно. Во-первых, давайте не передергивать понятия. У нас нет трудового безвиза. Это первый момент. Да? У нас есть безвизовый режим, согласно которого мы на 3 месяца в течение полугода можем выезжать без получения визы в посольство. Без получения визы в посольство через границу. Точка. То есть о том, что вы там 3 месяца эти будете работать, ну поедьте, устройтесь для начала. Попробуйте приехать по безвизу и устроиться. Я посмотрю, как законопослушный Запад вас быстренько устроит на какую-нибудь чернушную работу. Ну, поэтому давайте мы это дело стоп. Кто хотел уезжать, уезжал. Виз, без виз, ну это была отдельная история. Вторая история. Вот тут сейчас коллега сказал о том, что у нас проблема постсоветского наследия. У нас проблема не постсоветского наследия, не советского, а постсоветского наследия. Когда бизнес у нас формировался в 90-е годы и начало 2000-х, когда бизнес представлял собой темы и схемы, где надо было дружить с таможней и так далее и тому подобное. То есть хозяин бизнеса, который это был человек, у которого были связи. Это был бизнес. Ну вот, я не знаю, там, опровергните, подтвердите. Это мое мнение, и я вижу его осколки, потому что я сам работал за свою бытность, работал директором немецкой компании с немцами, там совершенно другое отношение к деньгам, на территории Украины, зарабатывал много. И когда я приходил к вот этому бизнесу 90-х, мне говорили, я не могу тебе больше заплатить. Я говорю, так я же зарабатываю тебе больше, а я не могу.
Как так я тебе больше заплачу? Это к вопросу к тому, что у нас нет ресурса, который бы оплачивал специалистов. Да послушайте, посмотрите на этих бизнесменов. В 90-е годы человек, открывший 3 ларька, ездил на Лексусе ровно через полгода. С кого он его купил? То есть, ну, на Лексус хватило, а людям заплатить нет. Ну, как нету? Давайте посмотрим на тот бизнес, который, я сейчас не говорю о тем, где там купил завод задарма, распилил его и территорию сдал. И за этот бизнес я не говорю. Я говорю, что хотя бы за те действующие предприятия. Посмотрите, как живут их владельцы. Да все у них хорошо. И есть у них надлышек ДИИ, ну, надлышек этих коштев. Есть он у них. Есть чего платить. Просто он очередную яхту покупает, вместо того, чтобы стимулировать менеджеров. И все. Спасибо. Дякую. Отже, Хвилиночку. У нас є... Панове. Ну, може, так будемо десь по черзі, хоча б інколи. У нас є декілька вже коментарів наших глядачів, я їх зачитаю. Потім ми подивимося один сюжет, який просто певним чином доповнює те, що було сказано нашими експертами. Потім наші гості отримують по 3 хвилини. Я прошу нікого їх тоді не перебивати, щоб вони могли висловити свої думки з приводу того, про що ми тут говорили, і відповісти на ваші запитання. Отже, декілька зауважень від наших глядачів. А какой смысл в высшем образовании, если самые высокооплачиваемые сферы – айтишники, брачка и морячки? Ну, я так понимаю, что брачка – это либо брачное агентство, либо, так сказать, просто удачный выход замуж за иностранца. Я говорю о Николаеве. Именно в этих сферах самая высокая зарплата именно в УЕ. И вот еще несколько замечаний. О, кстати, вот тут нам написали прямо из Соединенных Штатов Америки. Нас там, кстати, тоже смотрят, это приятно. Те, кто поедут, захотят уехать за границу, будет хоть мотивация выучить как минимум плюс один иностранный язык, уже хорошо. Второе. Безвиз дает возможность путешествовать в Европе, а не работать. Вот это о чем говорил Андрей. Для работы все так же нужно получать визу. И все так же быть уникальными специалистами и положить кучу времени на это. Или найти компанию, которая тебя вывезет клубнику собирать в X, Y, Z страны. Ничего не изменилось. Сколько людей уже работает на иностранные компании, удаленно, фриланс и так далее. Да, физически они здесь платят минимальный налог и делают вклад в развитие иностранных компаний. Только старшее поколение это не знает, не понимает, не замечает. Давайте быть открытыми во всех направлениях. Давайте сделаем безвиз для тех, кто едет в Украину, и посмотрим, кто приедет и что хорошего нам принесет. И воспитаем в себе политкорректность и терпимость по наехавшим, people of color, ну, то есть имеется в виду, так сказать, разноцветные, наверное, гости. Может быть, что-то в жизни поменяется, в том числе взгляды на мир. Давайте быть добрее. Это голос нашей соотечественницы из Соединенных Штатов Америки. А вот еще одно, 2 замечания. Люди едут не только за заработком, а еще и за жизнью в цивилизованном обществе. И вот к вопросу о миллениалах, те, кто родился в 90-х еще не выросли, а тем более не стали специалистами. Отже, пані Тапанове, як бачите, нас дивляться уважно, коментують навіть споза океану. А я хочу запропонувати, перш, як я сказав, перш ніж м'яч перейде на бік наших гостей, я хочу запропонувати сюжет, який так і називається «Освіта чи професія». Його підготувала наша журналіст Бадіна. І вона розмірковує про те, що справді важливіше, чи дає освіта право гарантію професії, і чи професія, якою врешті-решт починає займатися людина, якось пов'язана з тими 5 роками, що молода людина проведе у вищому навчальному закладі. Дивимося. Вчись або підеш підмітати вулиці. Отримаєш диплом – виб'єшся в люди. Такі слова чують і першокласники, і першокурсники. Ми звикли думати, що обраний у навчанні шлях незмінно приведе нас до успіху, певного соціального статусу та гарної грошової винагороди вже під час професійної реалізації. Однак з роками, зустрічаючи колишніх однокурсників, розумієш, більшість мають власну справу чи роботу, які з навчальними дисциплінами мають небагато спільного. Наприклад, в Олександра 11 років трудового стажу, але не за фахом. За спеціальністю чоловік-менеджер зовнішньоекономічної діяльності. Вчитися на економічний факультет аграрки пішов за компанію з друзями.
Еще на третьем курсе учебы в университете я пошел работать ночным оператором в дистрибьюторскую компанию, так как нужны были деньги и хотелось быть более независимым от родителей. Вот. Закончил учебу, пошел работать на более физическую работу, связанную с установкой металлопластикових окон. Після року виснажливої праці наступні кілька трудився на ниві торгівлі агентом з постачання, але на цьому не зупинився. Хотілося чого-то більшого, пошел работать, скажем так, в сферу недвижимости, так как хотелось быть независимым ни от кого, ни от каких работодателей. Тож серед перших причин не працювати за отриманою спеціальністю – бажання жити краще і отримувати більше вже зараз, а не через років 5. Тому фізики стають веб-дизайнерами, медики – косметологами. Червоніти тут немає за що. Роки навчання у виші розширюють знання і коло друзів. Але особливо студентський ідеалізм спадає після першої реєстрації в центрі зайнятості. Тоді починається перепрофорієнтація з усілякими курсами. Хтось самотужки вивчає 1С або Photoshop, а хтось відвідує бухгалтерські курси. Але час диктує нові правила виживання і новий список професій. Офіційна система освіти за ним, відверто кажучи, не встигає. В 2013 году я закончила Николаевский государственный университет Сухомлинского по специальности психолог. Но на данный момент я не работаю чисто как психолог. Я нашла себя в уникальной для Украины отрасли, называется фотокоучинг. Будучи еще студенткой вуза, я очень увлеклась фотографией и непосредственно работала как фотограф. Но я решила в связи со своей любовью к психологии связать эти два направления в одно единое. И, как по мне, это отличная бизнес-модель для современного общества – быть первопроходцем в каком-то направлении. Конфлікт поколінь – теж одна з причин помилкового вибору професії. У багатьох родинах досі вважають, що, наприклад, з пісень і танців пуття не буде. Часто потім інтелектуальна інвестиція батьків змушена роками боротися за власні бажання. Але наступна історія – дещо інша. Инна Немцова в 2012 году закончила Одесский политехнический институт по специальности химик-технолог-инженер. Потом она переквалифицировалась в брокера, но все данные профессии не удовлетворяли ее потребности внутренней ценности реализации себя в творческом направлении как диджей. Будучи уже в осознанном взрослом возрасте, она все-таки выбрала направление диджеинг, обучилась на специальных курсах, и на данный момент она очень популярный и востребованный диджей, который играет за границей, на данный момент работает в Дубае. На вибір роботи впливають і батьки, і хобі, але найбільше – власне бачення своєї мети. Бажання трансформувати думки в дії стає вирішальним. В 2008 году я закончила Николаевский государственный университет имени Сухомлинского по специальности издательское дело и редактирование. И действительно, я работала по специальности, работала корректором на первой работе и уже тогда поняла, что все-таки мне ближе сфера людей, сфера подбора персонала, найма, обучения. Здесь, конечно, моему образованию нужно сказать спасибо педагогическому. Ну и так началась моя карьера. Сначала менеджера по персоналу, а потом я работала директором компании, ну и всю команду, собственно, тоже нанимала, обучала. І вместе з ними приходила к успеху. Однією з вирішальних мотивацій у зміні професії стає поява власної сім'ї. Бажання якісного життя для своєї родини, близьких завжди доводить. Вчитися новому ніколи не пізно. Отже, судячи по жвавому обговоренню протягом всього часу, що тривав цей сюжет, я бачу, що нашим гостям, нашим експертам дуже багато є чого сказати. І хто б міг подумати, здавалося б, така спокійна тема, а справді ми, здається, виходимо і не тільки на аргументи, але й на контраргументи. Нашим гостям зараз по 3 хвилини кожному. 3 хвилини кожному. Будь ласка, Володимир Борисович, з вас починаємо. Ну, от в предложенні теми, яку Серега вже затронув, бег. Да? Государственная фискальная служба вместе с государственной пограничной службой – это официальные данные по состоянию за первые 5 месяцев 2017 года. В 2016 году за первые 5 месяцев 181 тысяча. Уже в 181 тысяча чего или кого? 181 тысяча человек выехала за пределы Украины. 5 месяцев... Пересекла Украину? 5 месяцев 2016 года.
пересекли границу. Нет, дело в том, что данные о въездах, какое количество въехало, не присутствуют. Это не запрос, это их официальные данные. Давайте дослушаем до конца, к чему я это подвожу. Уже 5 месяцев 2017 года мы имеем рост плюс 56% до безвиза. Теперь эти же две уважаемых организации государственные дают прогноз на следующие 5 месяцев с момента введения безвиза плюс 30%. То есть правильно можно говорить, да, тут нет трудовой визы. Да, Европа вся из себя такая, как вы считаете, но теневая экономика там присутствует в меньшей степени, чем у нас, но она тоже есть. И найти там себе работу, если ты уже приехал, и ты имеешь хоть какие-то навыки общения и языка, намного проще, чем делать это здесь, через какие-то агентства, через интернет и тому подобное. То есть вот мы имеем статистику на предмет того, сколько фактически может человек покинуть в течение ближайшего года Украину. В апреле этого года в Польше было собрание, семинар, учебное мероприятие для работников пограничной службы и миграционных систем Украины. И было польскими коллегами объявлено о том, что ориентировочно они ожидают, что в первый год границу с Евросоюзом пересечет на 5 миллионов больше, чем обычно было. Они предполагают, что в этот же год, это цитата польская, они сделают так, что 3 миллиона из них покинут территорию Евросоюза и вернутся в Украину из-за нарушений всевозможных. Но 2 миллиона, дельта, они никуда не сказали, это они останутся здесь. То есть мы говорим только лишь о данных, которые приводят официальные источники. Я понимаю, что статистика вещь такая странная, можно трактовать это как угодно, но я привожу только лишь вот в данной своей цитате только вот эти данные. В последующий раз, если мне дадут слово, я придам уже другие аналитические расчеты. Дякую, Ганна Леонідівна. Перш ніж дати вам слово, ось хочу тут процитувати знову ж таки Михайло Гольденберг, голова єврейського товариства і керівник Союзу, здається, Рада національностей Миколаївської області. Откорректирую начальную цитату первого гостя. Последнему отъезжающему из Украины не придется выключать свет. Он будет покидать страну в полной темноте. Вы рассматриваете процесс в рамках трудоустройства молодежи. Ну и молодежь, и все остальные живут в абсолютно бесправовом пространстве. О чем мы говорили сегодня на пресс-конференции «Кладбище ждет». И это бесправовое поле, давно выключившее свет по всей нашей стране, может повлиять на выбор молодежи в некоторых случаях даже в большей степени, чем заработок. Коментар нашого глядача. Будь ласка, Ганна Леонідівна, ваші 3 хвилини. Да, я бы хотела все-таки выступить в контраргумент по сравнению с 3 как минимум выступающими в отношении, в общем-то, тотально низкого качества подготовки сегодня специалистов. Я умышленно использую слово «тотально», потому что складывается впечатление, что вообще никто из присутствующих гостей или участников разговора в студии не хочет сказать что-то положительное о том, кого мы все-таки готовим. Я приведу маленький пример. Вот в декабре прошлого года, когда был тиждень правовых знаний, мы вытянули на достаточно серьезных, глубоких таких мероприятиях, глубинных, воспитательных. Учащиеся сказали впервые в жизни, мы вообще попали на такой вот глубокий разговор, где многое вообще перевернуло в моем представлении что-то. Это все было проведено студентами. 4-й, 5-й, 6-й курс юридической академии, которые сегодня все устроились в органах юстиции и их взяли с удовольствием. Я специально привела один из примеров. Я не говорю за технические специальности, экономические. Владимир Никифорович, рядом я могу привести как минимум несколько фамилий руководителей предприятий, которые с удовольствием берут выпускников именно этого факультета. Мы не можем просто закрывать глаза. Есть социальная сфера, где педагоги сегодня лидируют, и это официальная статистика среди менеджеров, работников по персоналу. Сегодня люди с дипломом педагога считаются одни из лучших в этом плане. Это, в общем-то, цифры, они упрямая вещь достаточно. Поэтому здесь еще одна сфера. Мы все время вышка, мы забываем о профессионально-техническом образовании. Они сегодня умеют не только готовить, они и токари, они и водители, и трактор умеют управлять. Другой вопрос, кто сегодня изучил, какой из училищ имеет современный трактор. Вот мы общаемся с фермерами, да,
Им нужно уже все со всеми надсадками, силками, косилками, чтобы человек все это умел, чтобы не доучивать. А мы готовим на тракторах, я даже не могу назвать даты выпуска этих тракторов. То есть они, по сути, выпускаются универсальными специалистами. И здесь наша ответственность перед этими ребятами, перед студентами. Наши, я имею в виду, вот мы говорили и про кризис управления в какой-то степени, да, как обозначим. То есть наша ответственность перед этими ребятами. Есть сегодня рынок труда, маленький, большой, там, неважно, но он есть сегодня. И вот сложности в том, что готовить-то мы готовим, хорошо или плохо, но они умеют работать. Они знают цену этому труду. И вот сегодня, наверное, этот период еще характеризуется формированием других отношений с работодателями. Не буду приводить примеры работодателей, которые сегодня предлагают на своей базе проводить обучение, потом трудоустройство. Почему говорю не буду? Потому что когда я говорю о том, что сегодня министерство поднимает вопрос, чтобы это был один из трех источников финансирования подготовки кадров, еще ни один не сказал, что давайте вместе с нами организуем пилотный проект. Я не критикую, я не обвиняю. Они работают в этом правовом поле в достаточно жестких отношениях, о которых вы говорили. То есть, ну, они выражают сегодня готовность реально вкладывать человеческий, финансовый, материальный ресурс в подготовку кадров. Это, пожалуй, сегодня, если будет развиваться как процесс подготовки, остановит некоторые негативные тенденции, о которых сегодня говорили. Це моя точка зрення. Да. Дякую дуже. Я впевнений, що Володимир Нікіфорович сьогодні буде говорити все ж таки не про те, про що написав Михайло Гольденберг. Втім, я впевнений, що і Андрію, і особливо Олександру буде що сказати з приводу безправової держави і того, що справді буде рушійною силою для переміщення людей з точки зору тих можливостей, які відкриває безвіз. Ваших 3 хвилини, будь ласка. Ну, по-перше, хочу захистити безвіз. І до безвізу, це вже звучало сьогодні в цій аудиторії, і до безвізу ті, хто хотів поїхати за кордон, їхали туди. Я вважаю, що це велика справа зроблена, перш за все, тими, хто поклав життя своє тут, в Україні, в тому числі під час Революції Гідності, і зробив можливість нашу сьогодні мандрувати Європою реальністю. То треба вклонитися, пригадуючи їх пам'ять, святу для всіх нас, вклонитися їм до землі, подякувати і скористатися тим, що ми маємо сьогодні. Бо не факт, що будемо мати завтра. Всі пам'ятають, що Європа вже розробила процедури закриття безвізу на випадок, якщо їй це не буде подобатися. Це по-перше. По-друге, скажу вам відверто, коли ми говоримо про міграцію, то я певен, що у нас є підстави пишатися українцями. Сьогодні Академія наук повідомляє про те, що з ЄЛАВ поїхало за кордон десь біля там тисячі кандидатів наук. Розумієте, кандидати наук – це штучний товар ручної роботи. Знайти роботу таким людям за кордоном не так же і просто. Це скажена конкуренція. Тому що в Європу, в Америку, в розвинені країни їдуть звідусіль. Японія, Китай, Індія, Пакистан. Безліч людей пропонує себе для того, щоб працювати за кордоном. В високотехнологічних галузях. Віддають перевагу українцям. Рідненькі мої, перестаньте говорити про вищу школу погано. Про всю. Говоріть, будь ласка, про тих, хто працює погано, хто не готує якісно викладачів. Рідненькі мої, я вже казав колись на телебаченні. Наші студенти – це сьогодні професори провідних університетів світу, доктори наук. Які ж вони погані? Вони чудові, вони найкращі. Ще раз хочу звернути увагу. Я тільки повернувся з Польщі, був в Вроцлаві вищій банківській школі. Про що там говорять? Там говорять про те, що їм не вистачає студентів. Про те, що геть всі поїхали в Німеччину, про те, що демографічна яма. І що роблять в цій ситуації? Створюють умови. Вони створюють умови для того, щоб наші студенти поїхали туди. Ми ж волаємо про корупцію в вищих навчальних закладах і тиснемо на студентів, нібито створюючи для них тут, всередині країни, умови, за яких вони не можуть і не хочуть навчатися в рідній країні. Ну, а про інше іншим разом.
Дякую. Дякую, пане Володимире. Отже, панове гості, зараз озвучу декілька питань наших глядачів. Будь ласка, розбирайте ці питання по хвилині кожному, хто на яке буде відповідати, вам вирішувати, кому що ближче. Отже, озвучую усі разом. Перше. Сергій Стужук пише, також постійний гість нашої програми. Вопрос гостям. Не считают ли они, прошу прощения, не считают ли они, что сегодня правительству необходимо не бороться с вузами, а сделать образование более доступным и качественным, современным и практически востребованным прямо сегодня? Первый вопрос. Второй вопрос Юрия Решетника, тоже не раз бывавшего в наших программах. Приятно, что даже когда не в нашей студии наши гости, они все-таки все равно с нами. Вопрос к гостям. В каких вузах при работе с профессионалом, с персоналом используют полиграфологию? Следующий вопрос. Тарас Кремень, освітня стратегія на Миколаївщині, це коментар. Освітня стратегія на Миколаївщині потребує лідерів реформ. І ще декілька питань. Це були питання з нашого сайту, а ось питання, які тут у нас в особистих повідомленнях. Одну хвилиночку, будь ласка. Вопрос к експертам в студії. Це вже к експертам. Всі говорять про утечку кадрів, що українці поуїжджають. А де вони нужны в Україні? Що їм делать? Що розвивати, якщо все постоянно упирається в бюрократію, корупцію, соціальне давлення? Бороться – це та сама корупція. Но все для этого, но не все для этого рождены или обучены. Отже, панове і пані, питання всі чули, не так вже їх багато, щоб їх забути. Будь ласка, хто що собі обирає? Будь ласка, Володимир Борисович. Ну, я затрудняюсь ответить на какой-то... Все правильно, то, что вы озвучили, и вопросы правильные, действительно, надо менять. Вы многозначительно хмыкнули про полиграфологию, да, может быть, про это что-то скажете? Нет, я просто не сталкивался с полиграфологией, поэтому, может быть, действительно, мои коллеги, которые занимаются больше кадровыми вопросами, что-то об этом скажут. Но на самом-то деле, вот молодой человек, который был в передаче Сухомлинского, говорил, что я думаю, вот он математик и занимается веб-программированием, веб-дизайном. Я думаю поехать за границу, но у меня нет сейчас такой возможности, я думаю это сделать позже. Уважаемые коллеги, вот и студия, и телезрители, за 70 часов Германия делает ВВП Украины. За 70 часов. 20 лет назад делали за 111 часов. Сегодня за 70. Поэтому, если этот молодой человек думает ехать сейчас или ехать позже, то, возможно, позже, через 5 лет, уже будет поздно, потому что те страны настолько развиваются быстро, как ракеты. И тот, кто сегодня думает, хотя бы планирует учиться там, наверное, это правильно с точки зрения сохранения потенциальных возможностей делать потом дело здесь. Потому что мы четко понимаем, что это наша страна. Нам здесь жить, нам надо здесь развиваться. Но правы были когда-то и 200, и 300 лет назад, отправляли в другие миры, в другие страны, для того, чтобы там получали знания, навыки, возвращались здесь и строили, возрождали свою страну. Поэтому, наверное, вот я бы ответил на ваши вопросы приблизительно так. Но это было бы здорово, если была действительно специальная государственная программа. Не пухта-барахта. Ганна Лідіна, я розумію, що у вас тут зараз бореться громадянин та чиновник. І з одного... ну якщо немає тут у вас ніякого дуалізму, то будь ласка. Я, до речі, хочу сказати цікаву позицію Сергія Стужука, тому що дійсно сьогодні потрібна допомога. Наведу приклад. Сьогодні є замовлення на меліораторів в Снігурівському районі. Нам говорять 200 осіб, ми прямо працевлаштовуємо. Да? Що нам потрібно було? Кваліфікаційної характеристики в державі немає, стандарту немає, нічого немає. Нам потрібно було, щоб Тарас Дмитрович Кремень, як народний депутат, пройшов 3 міністерства, отримав всі ці документи, і сьогодні ми тільки ліцензуємо цю професію. Тому я підтримую Сергія, що потрібно, якщо є потреба в якійсь професії без спеціальності, оця процедура повинна бути мінімізована, і тоді ми зможемо оперативно хоч би визначатися, хто буде це готувати. Якість – це друге питання. Давайте, по-перше, по процедурах, які дійсно не повинні бути настільки бюрократичними. Друге питання в цій же ситуації. Роботодавцям зустрічаюся і говорю, немає сьогодні меліоративних машин, на яких учні будуть працювати. Що ви нам дасте?
Нічого. Тобто повинні сьогодні ми виходити, ми повинні сьогодні проводити перемовини, досягати якихось протоколу намірів складати, щоб виходити на ту техніку, на якій потім випускники будуть працювати. Знову ж таки, це вже другий етап відносин. І знову ж волокіта, розумієте? Ну, от я той чиновник, нема дуалізму, тому що я намагаюся, от є так от проблема, да? Я конкретно нею займаюся, щоб можна було залучити там, де можна, всі ресурси. Є такі речі. Можемо тут ми змінити самі сьогодні на цьому рівні? Можемо. Тому і треба дуже зараз. Легко. Одну хвилиночку, панове. Будь ласка, Володимир Никифорович, тут можете обрати собі будь-яке питання, або ж на усі одразу відповісти, якщо захочете. Ваш законний час. Ну, може, і відповів би, але маю 2 хвилини. Розумієте, регламент. Дивіться, я з приводу політики в сфері освіти, да, і вищій освіті, зокрема, на, так мовити, регіональному рівні. Ну, я думаю, все ж таки, пане Тарасе, що йдеться про рівень держави. І абсолютно переконаний, що ми інколи буваємо абсолютно непослідовними, навіть недолугими. Ну, дивіться, що відбувається, коли у людини є якась вада фізична, позбави Господи. Вона у всякий спосіб хоче якось її приховати від оточуючих, це перше. А по-друге, починає вдаватися до якихось засобів для того, щоб позбутися її в принципі. Які ми? Ми знаємо, що в Україні є корупція. А де її немає? Що ми робимо? Де тільки можливо і як тільки можливо, ми зриваємо з себе весь одяг, який маємо, для того, щоб всі побачили. В нас корупція, о, подивіться, на які ми недосконалі. А? Замість того, щоб боротися з корупцією. Дивіться, ми проголосили, що вузи в нас корумповані. Що робимо? Боремося з наслідками. Вводимо ЗНО тепер уже і при вступі в магістратури. Що роблять поляки? Вони запрошують до себе навчатися наших хлопців і дівчат без ЗНО і без оплати за навчання. Хто розумніший? Пане Тарасе, я хочу у вас питати, ви в мене, я у вас, то хто має попіклуватися про те, щоб українська держава і вища школа розвивалися хоч би так, як польська? Не скажу вам вже про німецьку. Дякую. Дякую. Отже, панове експерти, пані та панове експерти, якщо ви готові відповісти на те запитання, що було щодо можливості щось робити в Україні з огляду на корупцію тощо, будь ласка, кажіть, тільки, будь ласка, по хвилині, потім подивимося сюжет, а потім, знову ж таки, м'ячик на вашій стороні. Хто готовий? Андрій. Маленька ремарка. По хвилині, будь ласка. По поводу виїзду за рубеж і цих даних, я спеціально це пам'ятав. Ну, почнемо з того, що у нас туризм, благодаря закриттю Криму, увеличився в кілька разів за рубеж. Тому ці цифри нічого абсолютно не говорять, і їх, як брати за основу, як якусь проблему, не стоїть. Що я би хотів сказати по поводу того, що ми можемо зробити сьогодні для взагалі людей, які сьогодні тут. Да? Ну, если говорить в рамках обучения, то я прямо сильно болею за то, что у нас в стране никто, ни депутаты наши, там, которые больше всех кричат, ни ультраправые, ни левые, ни зеленые, ни красные, никакие, не занимаются проблемой патриотического воспитания молодежи. Молодежь сама себя сегодня воспитывает патриотически путем социальных сетей и социальных коммуникаций. Патриотическое воспитание должно начинаться в школе и заканчиваться на выпускном экзамене, на защите диплома в ВУЗе. Это одна сторона медали. Вторая сторона медали, буквально чуть-чуть. Вторая сторона медали – это абсолютно правильно те условия, в которых живет у нас люди. И если, опять же, я не хочу просто весь груз погрузить на освита, у нас это самый корень зла. Нет, не корень зла. Но на освите лежит очень большая роль. И в самом-то деле иногда сами знания меньше нивелированы, чем те ценности, которые… с которыми выходят выпускники. И вот эта картина, вот этот опрос, что 65% студентов
которые обучила наша освіта, хотят быть, жить за рубежом, это говорит о том, что у нас провально, тотально провальная, скажем, любовь к родине. Вот я так бы сказал. Спасибо. Спасибо. Я подозреваю, что на самом деле патриотическое воспитание, ну, может быть, не воспитание, может быть, скорее совокупность всего, что воспитывает патриотизм, должно заканчиваться не с выпускным экзаменом, а с получением последней пенсии. Сергей, если вы минуты вложитесь, пожалуйста. Мы не пашем, не сеем, не строим, мы гордимся общественным строем. Это 1976 год. Я смотрю, что ничего не изменилось. Но я сейчас не про это. Про по коррупции. Знаете, был такой вопрос на заседании ассоциации строительства в Киеве, когда журналисты спросили тоже, а вот как вы работаете с коррупцией? Вот как вам удается? Вот знаете, что мы им ответили? Вот раз тут вот люди собрались, которые занимаются этим бизнесом, значит, не знают, как решать эти вопросы. Тот, кто не знает, как решать эти вопросы, здесь уже не находится. Понимаете? К сожалению, бизнес живет в тех условиях, в которых он живет. Все рассуждения поэтому в данном случае это сугубо абстракция для бизнеса. Мы решаем проблемы, и мы их решаем. Понимаете? Каким-то образом, таким или эдаким. Вот. Но мы живем. И вот что интересно, что все рассуждают что-то, а в это время кто-то действительно вот пашет, сеет, строит. Понимаете? И есть коррупция, нет коррупции, что пашет, сеет и строит. Мы этот вопрос решаем. Спасибо. У Андрея Острова всегда есть что сказать. Андрей, полминуты, не больше, полминуты, пожалуйста. Вы знаете, есть такое, вот, по поводу коррупции, вот говорили там об учебных вузах. Вы знаете, я очень, вот уже четвертый год поеду экспертом в студреспублику. И ну, там очень много провожу времени с молодежью в неформальном общении. Вы знаете, какая самая большая проблема? Я помню в свою бытность, когда я еще учился, папы ходили, решали какие-то залеты. Вот в мою бытность, когда я учился, это 2000 год, да, я вот заканчивал вуз, 2000 год, там вот папы ходили, решали там с преподавателями и так далее, сами студенты не ходили, а мне сейчас сегодня студенты говорят, я пойду сам что-то решу. И вот меня это так сильно задевало. Почему задевало? Потому что студент, вот молодой человек, то есть он может каким-то образом попасть к преподавателю и о чем-то с ним говорить, я не говорю, что решить. Поговорить вообще об этом, понимаете, в чем проблема? Ну, это так, вот маленькая ремарка на тему вот коррупции и так далее. Хорошо, спасибо. Пожалуйста, вот минута Александру, ну, сначала Александру Яфенькову, потом Александру Ухмановскому, и смотрим сюжет Федора Бондара. Пожалуйста. Два слова по коррупции. Первый свой диплом я защищала как раз по коррупции. Аналогию можно проводить с крысами, с любыми другими паразитами. Для того, чтобы их победить, нужно на них посвятить для начала, их нужно показать. Поэтому бороться с коррупцией, не говоря о коррупции, не потрясая вот этим вот всем переносом, невозможно, поэтому в ИАХ приходится заниматься этой грязной работой. Я вообще не о том. Я хочу от высоких эмпирий и теории перейти к практике. Я мама подростка, мы с мужем 2 недели назад обсуждали, что делать дальше. Слава богу, у нас еще до поступления есть несколько лет, поэтому можно заходить из-за угла. Так как у нас открылись границы сейчас реальные, географические, на карте и на земле, также, слава богу, спасибо интернету, уже много лет как открыты границы для знаний и для пробования себя. Когда я была такая, как сейчас мой сын, и я захотела зарабатывать первые деньги, спасибо был папа с бизнесом, который мог мне дать пощупать такой вид деятельности, но только чуть-чуть, потому что, ну, как бы рисковать своим бизнесом из-за дочкиных проб, ну, не дело. Сейчас, ура, есть фриланс. И я не как психолог должна проводить ребенку тест, как какой вид деятельности ему нравится больше, с людьми или в одиночку, в сообществе, или креативить, или еще что-то. Я ему могу дать Upwork, сказать, роднулечка, регистрируемся и давай, читай, пробуй, тыкай мышечкой, получай запросы, отвечай, смотри, почему ты не продаешься, переписывай резюме, продавайся еще раз, смотри, как ты начнешь продаваться, и что тебе в этом понравится, а что не понравится. И после этого мы начнем обсуждать, какую ты будешь искать специальность. И тут случается такой момент. Я в свое время не уехала, много раз не уехала из Украины. Я идейная, немножечко того, я в Украине, никуда никак из Украины. Но столкнулась с тем, что у нас, как меня учили, как моего папу учили, так и с моего сына сейчас собираются учить на кого-то. Не широчайший спектр всякого разного, которое я потом в реальную жизнь выйду и пойму, что заниматься я буду вот этим вот так, а вот этим вот эдак, и вуз мне дал для этого достаточно много. А я выйду с дипломом, чтобы сесть вот так, и никак иначе. И это неправильно. Это потраченных 5 лет жизни, чтобы работодатель сказал стандартную вещь, теперь забудь все, чему тебя учили, я тебя сейчас научу. Внимание, вопрос, зачем я эти 5 лет потратила, чтобы научиться играть в преферанс? Я это умела делать до вуза. Еще раз, зачем я потратила эти 5 лет?
Непонятно. Поэтому, именно поэтому выигрывают западные вузы, потому что когда ребенок поймет, как он хочет работать и в какой сфере он хочет работать, научиться этому так, чтобы, обучаясь, уже работать в этой сфере. Это тоже очень важный момент. Сейчас студент, извини, полминуты. Сейчас студент, который хочет работать со второго курса, может быть, и работает разнорабочим или, ну, таким же разнорабочим, но в IT или что-то, но все равно это не квалифицировано. В очень большом проценте, я не говорю о там, незначительном проценте погрешности. Ярмарка специальностей еще не существует, ну, в таком широком представлении, чтобы это, можно было сказать, она в Украине есть. Дети уезжают у разумных родителей, которые предлагают им возможность уехать правильно и по-умному, потому что в Украине они не могут сделать того же самого. Они вынуждены поехать в иностранный вуз, чтобы получить не специальность, с которой можно работать вот так, и начать работать уже сразу не где-то, разносчиком и курьером, а сразу в этой специальности. В Україні ми поки цього зробити не можемо. Простіть, все. Дякую. Будь ласка, все ж таки, вкладіться у хвилину. Олександр, Людмила Григорівна, сюжет. Будь ласка. Я ще раз можу сказати о тому, що, опять же, то, що говорила Каськова. Тобто у нас є велика ошибка і різниця між системою образування, класичною, яку я дуже вважаю, і реальним сектором. І я не бачу необхідності вузів что-то менять, потому что я повторяю то, что повторял Парсюку. Ни разу, ни меня, ни Острова, ни кучу людей из реального бизнеса, из реальной практики не приглашали никуда. Я там отчитал несколько лекций. Бесплатно мы готовы вам это делать. Зачем это вузу? Раз. Зачем это студентам? Два. Второе. Давайте возьмем у нас наше посткоммунистическое прошлое. Еще раз, я не вижу в принципе нормальных студентов. Они хотят, я говорю, основная масса хочет сесть одним местом на попу, и чтобы им принесли на золотой каемочке европейскую зарплату. Давайте возьмем механизаторов, и вот как можно выйти из ситуации. Механизатор, который ни хрена не знает, он устроится на работу? Нет. Либо устроится на 2000. Значит, если будущий механизатор хочет устроиться на работу или повысить свои знания, он должен обучиться вот этим насадкам на современный трактор, да? Окей, а вы пробовали прийти к фермеру с группой и сказать, дайте нам этот трактор, чтобы мы покопались по нему, мы скидываемся на страхование по 20 гривен, вдруг что-то случится, а мы вам за это заскирдуем 20 тонн соломы. Бартер. И я уверяю вас, вот можете, фермера, можете звонить в эфир, что у вас будет очередь, потому что это уже эксченж. Это вам дали возможность, вы отработали. Но что будут студенты? А чё, це, ну що ж вот це, я буду працювати безкоштовно? Ні, ви мені повинні заплатити за те, що я буду у вас учиться. І я це вижу безконечно. Я завжди говорю, приходите, маркетологів нет в Николаєві. На заводах несколько чоловік і парсяк. Приходите на стажировку. Бесплатно работать будете, потому что я вас буду учить. Ну, да не, ну как же так, ну у нас же Могилянка, вот мы же крутые. Да вы ничего не знаете просто. Студенты ничего не стоят. Студенты современные после выпуска вуза могут клубнику собирать. Это вся квалификация. За редким исключением. Людмила Григорьевна, может быть, хотя бы вы подадите пример. Может быть, хотя бы вы подадите пример уважения к регламенту и вложитесь в минуту. Отдельно встретимся. Любой работодатель хочет высококвалифицированного специалиста, правда? И немножко хочу защитить высшую школу, потому что действительно приходят к нам люди, которые ищут работу, и работодатели требуют, вот обращают внимание, какое высшее учебное заведение закончили. Немножко не согласна здесь с профессионально-техническим образованием, потому что, ну, наверное, вот работая сколько в центре занятости, мы обращаем на материально-техническую базу все-таки. И если мы уже говорим о том, чтобы специалистов обучать, это должна быть хорошая материально-техническая база. Ну, трактористы, кстати, имеют, я общалась с работодателями вот недавно, трактористы в сезон имеют зарплату у нас в Николаевской области до 50 тысяч.
Это неплохая зарплата на сегодня, согласитесь. Которая умеет работать. Которая умеет работать. Наверное, у нас сейчас открылся Херсонский центр профессионально-технического образования, который готовы обучать на новых тракторах. Тракторах, которых вообще, наверное, еще и нет в Николаевской области. Но они готовы обучать на перспективу. И я вам хочу сказать, вот мы с Анной Леонидовной в этом году неформально подошли к заказу, госзаказу на обучение, потому что настолько вот приятно было, что управление образования, ну, наверное, мы только, да, в центр занятости, управление образования подошли так серьезно к этому. Они изучали конкретно то, что востребовано было в прошлом году на рынке труда. По каждой профессии. По каждой профессии. По каждой. И вы знаете, когда мы присутствовали на это была, как Радостый называется, хубер. Комиссия, да, и там действительно защищали директора, хотели вот те направления, которые были, ну, может быть, не востребованы. У нас они были действительно не востребованы. Мы задавали вопросы, каждый директор бился за единицу вот свою обучаемую. И поэтому я вам хочу сказать, наверное, будущее все-таки за профессионалами, и я имею в виду среднего звена, рабочими профессиями и нашими специалистами. Хочу поддержать вас, потому что люблю свою страну, училась в Украине, и свой диплом я несу достойно. Андрей Остров демонстрирует принципы подавления агрессии, приема подавления агрессии. Я понимаю, что ему не имется. Однако, Андрей, подожди, пожалуйста, сейчас, да-да-да, я понимаю, что Андрей как та резинка, он оттягивается, чем дальше оттянешь, тем больнее ударит, предупреждаю. Однако, Анна Ленина, короткий вопрос, короткий ответ. Пожалуйста, вот полминуты, если можно. Вопрос к Анне Каськовой. Одним из кардинальных шагов по решительному преодолению коррупции в среднем и высшем образовании, считаю, полный запрет работы всевозможных благотворительных фондов при детских садах и так далее. Можете что-то ответить? Дело в том, что разрешено законом. Вот все это в законодательном поле разрешены благотворительные фонды. Пока они есть, родительская общественность принимает решение и полностью должна контролировать расходование этих средств. Спасибо. Я же говорю вам. Александра Вадимовна Финькова, из-за океана вам пришло 8 восторженных смайликов. Написано, что это женщина в голубой вышиванке. Смотрим сюжет Федора Бондара, поскольку неоднократно уже говорилось и об образовании в Польше, и о выезде, о перспективах, и о том, кто чего там ждет. Федя с этим разбирался и, по-моему, сделал это просто блестяще. Смотрим. З приводу умов життя за кордоном та можливостей для навчання там, у багатьох наших співвітчизників утворилися певні стереотипи. В першу чергу, що там більше можливостей для самореалізації і просто краще в усіх відношеннях, зручніше, культурніше. У мене є студенти, випускники з нашого ж університету, які зараз навчаються в Польщі, теж отримують магістерську освіту, і вони... В принципі, мені розповідають, як там, і мені подобається те, що вони розповідають. Катерина бажає продовжити навчання в Польщі і для цього займається в школі при обласному товаристві поляків. Щороку близько 200 відвідувачів школи виїздять до Польщі на навчання. Не повертається практично ніхто. Але це не значить, що вони знаходять собі роботу за фахом. Це рідкість. Часто влаштовуються аби куди. Зрештою, поляки, як громадяни країни-члена Євросоюзу, активно працюють в Західній Європі, тому в певних сферах у самій Польщі чимало вакансій. Тим не менш, кожен або більшість сподіваються, що саме їх фах та вміння будуть затребувані. Доходить до курйозів. Найчастіше, за досвідом викладачів польської школи, їдуть з метою довчитися і працювати носії таких професій – перекладач, журналіст, фахівець з турбізнесу або міжнародних відносин. Коли питаю дітей, їх батьків, а де ви бачите після цієї спеціальності дитину, ну, де вона буде працювати? Ну, кажуть, ООН, ЮНЕСКО, то, або дипломат. Дипломат з українським паспортом у Польщі, ну, що він буде робити? Водночас серед таких, хто не має польського коріння та їде туди без планів повернутися, чимало людей, про прийняття яких Польща ще пошкодує. Теж несуть свій менталітет, що можна щось купити, щось за гроші зробити, і навіщо нам та польська мова, і нехай поляки вже переходять на кирилицю, нехай вивчають російську мову.
В польській школі навчаються студенти і школярі з першого класу. Тих, хто цілеспрямовано хоче вивчити мову лише для виїзду на роботу до Польщі, не беруть. До того ж, підкреслює Єлизавета Селянська, однієї мови для життя, навчання і тим більше роботи в Польщі недостатньо. Олександр Грець поїхав заступником магістра до Польщі тому, що не вдалося продовжити навчання у вітчизняному виші. Він навіть не знав польської мови, але зміг зачепитися. Уже здесь, на місці, я починав все изучать з азов. І, скажімо так, не тільки їхній язик, але й їхню культуру, скажімо так, узнавав їхній менталітет. В принципі, у нас есть, конечно же, очень много общего, что действительно нас роднит, скажем так, как украинцев и поляков. Но в то же самое время у нас совершенно разные взгляды на многие вещи в жизни. Анастасія Науменко вирушила до Польщі, коли їй ще не виповнилося 18 років. Просто вирішили з батьками спробувати навчання за кордоном, а країн, котрі приймали іноземців у такому віці, було небагато. Во время моего переезда мне было 17 лет, и мне казалось, что если я поеду в страну, которая будет достаточно близко к Украине, то мне будет гораздо проще ездить домой, я буду делать это чаще. В итоге оказалось, что не совсем так получилось, но мне кажется, что с перспективой времени это был хороший выбор. Попри сталий стереотип про більш високий рівень життя, не всі називають це головною причиною. Я люблю свою країну, і, можливо, колись рівень життя і рівень заробітної плати буде настільки співпадати з рівнем життя, що буде комфортно працювати в Україні. Від кого залежить рівень життя? Від нашої країни, наших можновладців. Не знаю, що повинно було случитися, щоб я переїхала в Україну. В смысле, я не считаю, что это невозможно, и я не говорю, что я не хочу. Просто это, скорее всего, на данный момент зависит от моей профессиональной деятельности, учебы, более чем от каких-то предрассудков или политической ситуации. Мусимо нагадати, що цей процес не зовсім односторонній. Їдуть навчатися і до України, і до Миколаєва. Але перелік спеціальностей, популярних серед іноземців, доволі обмежений. В першу чергу – інженер-кораблебудівник. Ця професія цікавить гостей з Азії та Африки. А чимало поляків, виявляється, вчаться в Україні на лікаря. В Польщі для них навчання безкоштовне, лише якщо рівень успішності високий. Тому закінчують українські медичні виші, а потім довчаються на батьківщині. Виходить дешевше. Отже, як я і обіцяв, після цього сюжету усі, хто хотів, от пані Владіславу хотіла щось, здається, сказати. Так, я хотіла прокоментувати ситуацію все-таки з вищим образованням, закінчити своє предыдущее висказування. Чому? На мой взгляд, высшее образование на сегодняшний день утратило, утрачивает уважение к себе. Наверное, здесь я буду оппонировать Дмитрию, который сказал, что должны развиваться коммерческие структуры, коммерческое высшее образование. А вот, по моему мнению, как раз коммерческое образование и послужило толчком, да, или одной из причин к тому, что ухудшается качество образования, его ценность снижается. Объясню почему. Потому что коммерческие структуры, как правило, идут не за потребностью работодателя, которому нужны работники, да, а коммерческое образование идет за потребностью абитуриента и его родителей. Будем так говорить, да? У нас модно быть юристами сейчас, в данный конкретный период. Все, пожалуйста, мы открываем достаточно много коммерческих подразделений, юридических вузов и тому подобных структур. Да, эти вузы, эти структуры не имеют достаточной материально-технической базы, методической базы, преподавателей и так далее, и так далее. И отсюда идет снижение качества образования в коммерческих вузах, коммерческих структурах. Опять же, есть вторая сторона медали, когда, да, государственные вузы, государственные структуры, имея достаточно высокого уровня качества преподавательский состав, материально-техническую базу, не поспевает за изменениями рынка, да, за требованиями или потребностями работодателя.
И здесь вот возникает тоже разрыв с точки зрения работодатель и вуз. И вот здесь вот как раз есть и корень, да, проблемы, на мой взгляд, или одна из проблем, которая не позволяет выпускать достаточно качественных специалистов высшего, да, уровня, высшего звена на сегодняшний день. Здесь вот, наверное, момент о том, о чем говорили вы, что да, вам нужно обучать, вам нужно оборудование, вам нужны машины, а их у вас нет в вашей материально-технической базе, а работодатель вам их тоже не предоставляет. Угу. На сегодняшний день работодатели делают тоже со своей стороны определенный шаг к вузам, к образованию, внедряя в своих компаниях, там, где есть такая возможность, различного рода программы для выпускников и студентов выпускных курсов, там, третий, пятый курсы, когда принимают на практике различного рода к себе студентов, да, берут их на начальные должности в своих компаниях и таким образом готовят себе специалистов, работая параллельно с вузами. То есть это вот то, что я вижу и то, что я знаю с рынка труда. Я вижу, у Александры, да, был такой порыв ответить, но поверьте мне, я уже более 16 лет занимаюсь поиском и отбором персонала. И я очень хорошо понимаю и знаю, о чем я говорю. Я очень много работала с вузами. У меня были очень успешные проекты по привлечению специалистов в различные компании, украинские и иностранные компании, из высших учебных учреждений. Но, к сожалению, практики были успешными только там, где вузы понимали, что им нужно выпускать специалистов, да, такого рода, и делали, соответственно, шаг навстречу мне как работодателю, как представителю работодателя. Дякую, пані Владіславо. Оскільки тут до вас адресувалося півхвилини вам на відповідь, будь ласка, ну, хвилина максимум, потім далі наші експерти. Пані та панове, я вас дуже прошу, я вас благаю, будь ласка, дивіться на таймер, вони для того тут прилаштовані. Будь ласка. Дякую, да. Я думаю, що сьогодні досліджувати причини, чому так було, немає сенсу. Да? Не приватні вузи винні в тому, що відбувалося. Давайте такі, ні, почекайте, ну, розумієте, якщо... Перепрошую. Дивіться, у нас деякі державні вузи, в яких об'єм згідно з ліцензією 150 осіб, набрали 50, а за державним замовленням всього 10. Да? Вони нічим не відрізнялися від приватних вузів щодо своєї політики підготовки фахівців. Тому тут приватне чи державне немає значення. Такі були умови законодавства, і хто міг, то відкривав ліцензію. На той період була дуже важлива соціальна функція виконана. У нас, знаєте, така камера хранення, от у нас можна сравнити вузи і ПДНЗ на той момент. Скільки дітей не попали на вулиці, скільки не совершено правонарушення і так далі. Вони при цьому були при кому-то, вони були в якомусь процесі. Тому, якщо це говорити, що було раніше. Для нас сьогодні актуально, як зробити по-іншому, що ми повинні зараз зробити в цих умовах, тим паче безвіз, додавить нам сьогодні і деякі ускладнення в яких питаннях. От я думаю, оце для нас актуальне. І я, як чиновник, до речі, хотіла почути вашу думку експертів. Дякую. Тут, до речі, пишуть, що віддільні способні випускники – це, скоріше, не правило, а ісключення. Це якраз ті, які знають, зачем пішли вчитися. Вони за дипломи для папи і мами. Андрій Острів. А, Дмитро Душенко. Ну, давайте, Андрій тут ближче, потім Дмитро. Так. Я хотел бы задать вопрос. Вот у нас все гости сегодня представители разного рода образования. Да? Вот там бизнес-школа, тотальное образование и конкретное образование. Да? Чисто конкретное. Я имею в виду тотальное. Вы самое главное сегодня в Николаевской области, самый главный образователь. Две ремарки. Первое. Всем вам вопрос. Какой сейчас период старения знаний? И как успевает наша образовательная суперсистема их догонять? И другими словами, знанием, сколько лет назад вы сегодня обучаете студентов? Понятен вопрос? Очень даже. Хорошо, второй момент. В нашей системе образования и вообще научной структуре, да, вот у нас есть целая там история там профессора, там академиков, я уже не знаю, у нас за последние там 10 лет были академики или нет, ну, ответите, если что, да. У нас напрочь отсутствует так называемая практическая составляющая в науке.
То есть это раньше это были НИИ, научно-исследовательские институты. В Европе, в США решен этот вопрос каким образом? При каждом университете есть свои кафедры, которые занимаются практикой. То есть мы сегодня имеем, грубо говоря, фактически педагогический педсостав, да, вот, в высших вузах, которые являются сугубо теоретиками. Сугубо теоретиками. Поправьте меня, если я ошибаюсь. Вот, ну, вот вы мне прокомментируете. Это мое восприятие сегодняшней системы. Да, я не вижу ни одного. То есть у меня есть хорошая знакомая, она кандидат экономических наук, банковской, мировая банковская система. Ну, я скажу, что по учебнику она молодец. Но практика. Дякую, Андрію. Отже, давайте так зробимо. Оскільки питання до усіх гостей одна одразу, давайте пройдемо вже коло наших експертів, бо кожного з них є що запитати. Я розумію, що питання будуть до вас. Потім подивимося один сюжет і знову ж таки ваш раунд. Будь ласка, Дмитро. Я хочу нагадати, що криза будь-якої системи – це насамперед криза її управління. Да? І тут я сьогодні почув, що в нас дуже багато ми покладаємося на державу. Да? Державні програми, державні вузи. Все ж таки, давайте не забувати, що ми живемо в країні, в якій найнижчий рівень ВВП на душу населення. Да? І нам дійсно в вищій школі немає чим займатися, крім фактично того, щоб готувати фахівців для зарубіжних ринків. Фактично, да? І в нас є певний попит на нашу систему освіти, яка ще зберегла певні свої кращі досягнення там з боку азійських країн і навіть деяких європейських, тому що в нас є приклади, коли у нас навчаються і європейські студенти в тому числі. Я не знаю, чи є таке в Миколаєві, але є таке. Да? Тому давайте все ж таки менше держави, більше ринку, більше попиту і пропозицій. Дякую. Дякую. Олександре, твоя хвилина. Дякую, що вклалися у хвилину. Я всіх бачу, Олександра раніше був. Олександре. Я вопросов нет. А, я так напоследок. Аля, тоді, будь ласка, ти. По поводу государственные и частные вузы, тоже ремарка. Тогда, когда они появлялись, можно было бы тогда говорить, что и для мелких фабрик по текстилю тоже нет будущего. Речь шла о качестве. Как раз мы сейчас, спасибо Гриневичу, у меня наконец-то есть ожидание, что наконец-то происходит таки реформа образования, а не все то, что происходило раньше, называлось реформой образования. Это то, что должно сделать государство, создать равные правила игры, качественной игры, хорошие фильтры, хорошие шкалы проверки качества выдаваемой продукции, то есть знаний, дипломов и всего остального. А чем больше свобода, тем лучше качество у готового продукта. Поэтому чем больше будет вузов, и как-то выживают эти мелкие частные вузики в Европе, в Штатах, там всякие Оксфорды, Кембриджи, Йели, как-то страдают бедные, но как-то справляются с поставленной задачей. Я в это верю. Ну, полминути, не больше, Дмитрий. Бюджет таких західних університетів, таких як Кембридж, Гарвард і так далі, вони співставні з бюджетом України. Ну, ми ж не говоримо завтра, ми говоримо хоча б через неділю. І ми говоримо про те, і при цьому, помітьте, будь ласка, що це приватні вузи. Дякую. Сергій Макеєв, будь ласка. Хочу коротко відповідати Острову. Я по образованию инженер-механик, иногда хожу на защиты кандидатской диссертации в НКИ, так по старой памяти, по специальности диссертацию отписал. Так вот, должен сказать, что полученные в 83-м году здания, знания инженер-механика не устарели. Подготовить инженер-механика меньше, чем за 5 лет невозможно, поэтому частным вузам оно недоступно. И дальше, насчет платы. Вот мой сын учился на моей же специальности уже в 2000-х годах. Так вот, естественно, инженер не может без практических работ. Это не инженер в принципе, это образование невозможное на самом деле. Вот, чтобы запустить паровой котел, студенты скидывались, покупали, представьте себе, солярку и делали практическую работу по паровому котлу, например. Да? Ну, а куда деваться? Понимаешь, образование получать хочется. Вот. То есть это мы по образованию, вот маленький момент, просто я вот 7 лет работаю как бы в частном образовании, узнают английский язык, это частная организация, все. То есть частное. Во-первых, необходимо обязательно какой-то, вот нам немножко легче, у нас есть, положим, тесты, там, британский экзамен, да, то есть есть конкретный результат. Там все понятно. Вот. Но мы путаем одну вещь. Болонский процесс – это про классический университет. Да нет в Украине классических университетов. Все наше образование, что инженерное, что гуманитарное, оно профобразование на самом деле. И когда мы говорим про Болонский процесс, мы вообще говорим совершенно не про то. Нет у нас этих классических университетов.
У нас практически, да, это, ну, инженер – это профессия, извините, ну, навыка, это как тоже. Тракторист, ну, как… Спасибо. Значит, мы говорим, в принципе, все-таки мы так начинаем размазываться, да, там Болонский процесс и остальное, мы вообще говорим о перспективах школьников, которые выбирают себе сейчас как раз вуз, мы говорим о перспективах выпускников вузов, ну и мы говорим, собственно говоря, вот о миграции мозгов и рук в свете без визы. Людмила Григорьевна, я сейчас с удовольствием дам вам слово, только сначала предлагаю посмотреть сюжет, который у нас так и называется «Центр занятости», его подготовила Виктория Чернявская. И я впевнен, що просто після цього сюжету вам буде що додати, тим більше, що ви там також у нас фігуруєте. Потім вже, будь ласка, не рвіть у мене слово, буде раунд наших гостей. Будь ласка, дивимося сюжет. Щорічно до Миколаївського обласного центру зайнятості звертається близько 13 тисяч осіб. Серед них половина – молодь. Більшість клієнтів – це люди з вищою освітою. Якщо це випускники вишів, то найчастіше до нас звертаються люди з освітою, які отримали фах економістів, правозахисників. А якщо це люди, ті, які звертаються, є випускниками професійно-технічних закладів, то це трактористи, це кухарі, це оператори комп'ютерного набору, це їх найбільший відсоток серед тих людей, серед тих молодих людей, які звертаються до нас за допомогою. Систематичний випуск незатребуваних фахівців спричиняє високий конкурс на місця. Наприклад, на посаду держслужбовця або менеджера претендує близько 20 осіб. У той самий час на ринку праці спостерігається збільшення попиту на трудовий ресурс. Порівняно із минулим роком кількість вакансій зросла майже на 10%. Крім того, помітно, що державні установи роботодавці довіряють більше, ніж інтернет-ресурсам. Так, наприклад, кількість відкритих вакансій на популярному сайті Work.ua вдвічі менше, ніж у центрі зайнятості. Такий показник пояснюють особливим підходом до кожного з клієнтів. Форми у нас досить різноманітні. Ми працюємо як і в індивідуальному порядку, так і запрошуємо дійсно на семінари, на групові заняття, на зустрічі з нашими роботодавцями. Будь-яка людина, якщо не хоче відвідувати нашу, скажімо так, групові заняття, вона може поспілкуватися з роботодавцем в режимі онлайн-співбесіди. На сьогодні ця функція також доступна. Щоб відповідати вимогам та потребам сучасного суспільства, співробітники Центру зайнятості постійно модернізують процес обробки інформації та способи комунікації з клієнтами. Швидкий пошук вакансій та своєчасне реагування на пропозиції роботодавців – головна запорука зменшення кількості безробітних. Сьогодні у нас працює так звана електронна черга. Сьогодні ми займаємось і працюємо з нашими клієнтами по таким сервісам, як відеорезюме, онлайн-консультації. Сьогодні цікавлять наших безробітних відеопрезентації наших роботодавців. Тобто сьогодні досить багато таких речей, які новітні. Робота центрів зайнятості в першу чергу спрямована на посилення та підтримку української економіки. Але незважаючи на це, співробітники держустанови завжди відкриті до надання консультацій людям, які вирішили поїхати працювати за кордон. Своєчасна юридична робота із заробітчанами допомагає врятувати їхні гаманці, а іноді навіть життя. Отже, Людмила Григорівна, напевно, вам є що додати. Будь ласка, використовуйте ваш законний час, і ми переходимо до гостей. Будь ласка. Дякую. Я хочу сказати, що цього року ми запровадили цікавий проєкт. Ми дуже багато про нього казали, і сподіваюся на те, що він має право на життя і, може, можливо, буде мати право на життя. Зараз ми звернулися за підписом нашого мера, губернатора, щодо Міністерства освіти, для того, щоб цей проєкт жив. Це називається профтест, і діти старшого класу мали змогу опробувати себе в декількох професіях або спеціальностях. Ми підбирали їм роботодавців, і вони ходили туди, ну, це була чи виробнича практика, чи це були екскурсії, деякі професії були заборонені, які мали ризик, це і поліції, і так далі. Але вони мали змогу залучитися ну, декілька там годин, там було 2 години в тиждень, вони мали змогу опробувати себе в цих
цих професіях. Була така дитина, яка мала наміри, себе бачила в 10 професіях або спеціальностях, і мама казала, що ми не мали змоги якось йому це виявити це в нього. І за допомогою наших спеціалістів, а це наші психологи, які проводили тести, дитина себе знайшла. Ну, будемо сподіватися, цей проєкт буде жити, і ми вже надалі будемо прослідковувати, як ці діти, чи вони будуть поступати до того вузу, що вони обрали ту професію, і як вони навчаться, і потім це буде довготривало того часу. Тому я сподіваюся, що це все ж таки допоможе дитині обрати майбутню професію, щоб тоді вже не міняти її, а може декілька разів вже просто, щоб вона була мобільною, можливо так. Дякую. Отже, зараз переходимо до наших гостей. Втім, хочу зачитати коментар нещодавної випускниці кораблебудівельного університету. Це, звичайно, не стосується вас, Володимир Никифорович, але я думаю, що ви все ж таки зможете це прокоментувати. Я могу рассказать, как инженеры механики, магистры, делали лабораторную по отцентровке вала, проектируя лазерную указку, воткнутую в вал на дверь, оторванную от холодильника. Под пошлые шутки преподавателя, подтрунивающего над девушками в группе. Так что думаю, что в принципе разные способы есть прохождения практики. Впрочем, господа, вам ваши законные, я думаю, что для того, чтобы мы успели, давайте по 3 минуты и постарайтесь уже как бы так плавно выходить на коды. Владимир Борисович, пожалуйста. Вы. Спасибо. Отвечая на вопрос Андрея, срок годности учебных наших программ или срок возраста, максимум 3 года, ежеквартальная актуализация. Это такой выматывающий процесс, что, честно говоря, когда мы поставили перед собой такую высокую планку, я не представлял себе, насколько это будет тяжело. Потому что 12-часовый рабочий день, 6-7 дней в неделю, ну для того, что... И то я чувствую, что мы не успеваем. Я чувствую, что мы опаздываем от того темпа, который задан тем миром. Потребностью мира, в том числе, совершенно верно. Поэтому мы пытаемся взять постоянно самое лучшее, самых лучших выставок. Сегодня наш сотрудник находится в Германии, в Мангейерской бизнес-школе, получает оттуда самые современные методические технологии, как можно дальше было бы работать. И то я понимаю, что когда она приедет, и пока мы все это переведем и адаптируем, надо будет ехать за новым пакетом. Ну и, конечно же, вот коль 3 минуты, то... У меня 3 высших образования. Я инженер-механик, экономист, и самое свежее, которое я получил в университете, это менеджмент IT-технологий. Но сегодня я учусь в Гугле. Я сравниваю вот ту спецификацию, которую дают американцы мне в Гугле, с тем, что давали мне до этого. Это небо и земля. И я хочу, чтобы мои дети были специалистами, чтобы они получили специальное образование. Неважно, в Гугле, они могут получить теперь образование в Амазоне, где угодно, вот в подобных даже дистанционных, потому что это четко понятно. Я, занимаясь по этой учебной программе, я другим глазом смотрю на фриланс, о котором вы говорите, и смотрю котировки моей специальности, которую я получаю. Это просто фантастика. То есть мне не надо уже общий уровень, мне надо вот это. Да, ребенок может выйти немножко каким-то однобоким, но простите, сегодня этот однобокий человек будет иметь обеспечение на уровне достойного. Финала карьеры некоторых специалистов. Совершенно верно, финала некоторых специалистов. Поэтому, коллеги, я считаю, что вот сегодняшний запал, сегодняшняя тема, она была весьма полезна не только для нас, но и прежде всего, наверное, для наших телезрителей. Я думаю, что это не последнее, что мы будем обсуждать, потому что тема без виза, к ней можно вернуться спустя некоторое время. Ведь действительно, на самом деле, я как инвестиционный банкир, изучая сегодня первые рейтинги, которые дадены по итогам этой недели международными компаниями, я вижу, что начал мир меняться в нашу сторону. Они начинают смотреть.
У нас впереді дуже цікаве будущее. Дякую. Перш ніж передати слово Ганні Леонідівні, я хочу сказати, що наші глядачі пишуть, ви ж нібито розмовляли про безвіз, а при чому тут освіта та робота, адже безвіз – це просто для туристів. Ну, я розумію, що ми все ж таки говоримо про безвіз у перспективі, тобто якщо це почалося, то далі чекаємо на більше. Втім, все ж таки, будь ласка, не забувайте про те, що ми кажемо про безвіз у ракурсі потенційних можливостей для, ну, перш за все, для наших мізків. Потім для рук, які не поступаються мізкам. Будь ласка. Да, я хочу сказати, що в першому сюжеті було зазначено, там декілька пам'ятаєте, інтерв'юерів говорили, що вони закінчили за однією спеціальністю, а зараз досить успішні за іншою. То сьогодні якраз законодавство змінюється і дає можливість, в першу чергу, академічної мобільності. Ми розуміємо, що людина може кожного року проявляти інший інтерес і навіть отримувати професійні навички, і це буде якось формувати потім його майбутнє життя. І тому це те, що додає додаткові можливості. По-друге, я, захищаючи систему освіти в цілому, розумію, що є випадки, коли там не просто це благодійні кошти, да, а це побори, наприклад, або давлять, тиснуть на батьків. Я розумію, що не всі якісно організовують практику і все інше. Тобто це сьогодні є, це є як явище, не окремі випадки. Розумієте, так? Да. І в рамках цієї передачі сьогодні сказати, оцей вищий навчальний заклад не робить цього. Навіть в одному і тому ж навчальному закладі за різними спеціальностями ми маємо різний підхід. Є об'єктивні, є суб'єктивні причини. Щодо старіння знань, коли ми говоримо про IT-технології, там інше, ну тут взагалі все зрозуміло, да? от цей швидкісно змінюючийся змінний мир, світ, вибачте. А коли ми говоримо про педагогіку, соціологію, психологію, коли в основі йде людина, да? Підтримка її, розуміння. Ми забули про Сухомлинського. Сьогодні весь світ, Японія, Америка виховують за моделлю Сухомлинського. Розумієте? Ми сьогодні говоримо, що потрібно дитині, що потрібно батькам, щоб спиратися в першу чергу на той потенціал, який є сьогодні у цих людей. І тут я не говорю про старіння, тут я говорю взагалі якраз про виховання цього спеціаліста. Я думаю, що Аля зі мною погодиться, да, отут. Розумієте? Тому і про старіння знань треба говорити у різних його сферах. Тому ця тема, якраз безвіз, для нас на сьогодні цікава, в першу чергу, як інформаційне, як розуміння, як поглинання в цю систему. А по-друге, ми повинні сьогодні вже розраховувати на ті ризики, на ті кризові або складні ситуації, з якими ми зараз починаємо стикатися, і як на них реагувати. Тому сьогодні моя от позиція така, моє бачення, я дуже вдячна вам, що ви задавали якраз запитання по тих болісних точках. Я думаю, що ми продовжимо ще на цю тему. Ну, звичайно, ми на кожній нашій програмі кажемо, що ми обов'язково продовжимо цю тему. І, до речі, багато таких тем ми все ж таки продовжуємо. Перш за все, це залежить від наших глядачів, наскільки активно вони готові долучатися до наших дискусій. Саме так сьогодні і відбувається. Володимир Нікіфорович, будь ласка, ваш час. Якщо ви хочете звернутися до глядачів, ось перша камера саме для вас. Окей, добре. Ну, перше, що спадає на думку, якщо нема про що говорити, говорять про вищу школу. Так мені здається, бо вже на третій я передачу у вас тут, і так відбувається. По-перше, я б ніколи не робив висновків на окремих фактах, окремих випадках. Завжди треба робити висновки, узагальнюючи, ну, хоч би декілька прикладів. Подивіться, я ніколи не мріяв бути доктором економічних наук, професором університетським. За мене питання вищої освіти вирішили мої батьки. Як-то так. Розумієте? От так вони сказали, що я маю бути економістом. Я пішов вчитися, значить, на економіста. По-друге, я вчився водити автомобіль на Запорожці. А посидів у своєму житті і на Мерседесі, і на Фольксвагені, і на інших пристойних автомобілях. Це, до речі, про, так би мовити, тому, на чому вчилися і чого досягли в своєму житті. Тепер дивіться, вища школа – це перш за все концепція, покладена в основу вищої освіти, процесу. От у нас на факультеті, не буду говорити про Машфак, там, про ці питання, які, значить, сьогодні тут сформулювали, покладено
компетентнісний підхід до формування майбутнього фахівця. Компетентнісний. Це не сукупність знань, які закладаються через 5-3 роки, старішають, і людина приходить, як ви кажете, сідає з дипломом і не знає, як впоратися з проблемами, які виникають. Це орієнтація людини на вирішення проблеми, яка існує тими засобами, які вона вважає доцільними. Компетентнісний підхід, рідненький. Потім, ми добре знаємо, що таке дуальна освіта. Дуальна освіта – це коли ми з вами вивчаємо теорію питання, і коли ми потім ці знання докладаємо до вирішення практичних проблем. У нас проблема дуальної освіти вирішується дуже просто. Ми співпрацюємо з бізнесом. Не треба ходити далеко за прикладами. Ваш покірний слуга 20 років бізнесу присвятив і як інвестор, і як менеджер. Два, як мінімум, завідувача кафедрами на нашому факультеті. Це теж бізнесмени в минулому. Велика кількість викладачів, які працюють сьогодні в університеті викладачами, працюють одночасно в сфері реальної економіки. І таким чином проблема поєднання практики і теорії на факультеті економіки моря Національного університету кораблебудування не існує в принципі. Тому у нас нема проблеми з працевлаштуванням наших студентів. Немає. Часу нема, я вам багато про це ще розповів. Дякую. Дуже дякую. Давайте тоді ми вже справді підводимо підсумки. Олександра Фінькова, Андрій Острів, Олександр Рахмановський. Будь ласка. Если тема вызывает такое яркое эмоциональное, такой яркий эмоциональный отклик и у гостей, и у экспертов, и у зрителей, значит, тема нужная, тема классная, и как бы мы нас не пытались вернуть к вопросу просто без виза, ну что, открыли туристический безвиз, ура, классно, как раз лето, поехали отдыхать. А интересно на самом деле, что будем делать дальше мы, что будет делать дальше наши дети, дети наших детей, и это то, что не может не интересовать нормальных людей. И что первые разы, несколько раз подряд, когда меня Ярослав звал сюда, он звал меня всегда в связи с вопросами войны, боли, ну, того, что сейчас для Украины очень важно. И когда сейчас на новых программах уже мы говорим о будущем, о детях, об образовании, за 3 года мы, да, война еще идет, но мы побеждаем. И мы уже думаем о будущем, и мы уже к этому будущему пришли. У нас уже безвиз, который еще не верили 3 года назад. Ура! Спасибо. Вот нам тут из Соединенных Штатов Америки пишут, а в плане образования в интернете уже давно, вернее всегда, у нас безвиз. Андрей, пожалуйста. Я хочу поговорить о хорошем и о безвизе. И знаю, что не, все равно не придет, придет Ухмановский и все испортит. Не об образовании, да. Не об образовании. Просто, ну, Ярослав собрал сегодня, по большому счету, гостей из сферы образования. Так что, извините, уж об образовании и поговорили. Прекрасно то, что вы сказали. Прекрасно. Это супер, но боюсь, что процент в обществе содержания будет минимум. Но, итак, возвращаясь к безвизу. И что это нам даст? Да, туристический безвиз нам даст то, что сегодня вопрос выбора, куда поехать отдыхать, гораздо расширился. Это раз. Что значит отдыхать? Отдыхать не просто там на пляже полежать, а увидеть иную жизнь. Увидеть иное сознание, а самое главное вообще просто для Николаева орущее. Увидеть иное отношение к своей стране, городу, улице, дому, как хозяина. Сегодня у нас вот эта история с ОСНД, у нас тут бесконечно баталии эти происходят в этом, грубо говоря, в этой студии, потому что там люди не понимают, что они сами хозяева своего дома, сами хозяева своего города. Он сегодня сказал одно, тут же мусор выкинул соседу на клетку. То есть у нас этого нет. И дети наши, наша молодежь это увидит. Увидят и люди более, ну, скажем, поехавшие, но осознанные. И в этом бесспорный плюс. И второй, самый главный плюс. Европа сегодня официально сказала, мы готовы ассимилировать Украину как сознательную европейскую державу, открыв нам границы. Это самое важное, я считаю, во всем этом процессе.
Точно, спасибо. Дякую, Андрію. І мені дуже цікаво, що ж такого поганого на цей спіч скаже Олександр Ухмановський. Олександр, будь ласка, це справжній виклик. Я не хочу сказати нічого плохого, я завжди стараюсь завершити яким-то полезним. Только ніколи не виходить. Ну, а виходить, так, як... Ну смотрите, где бы, еще раз вот обращаюсь к студентам, где бы вы ни учились, где бы вы образование не получили, в какую бы страну вы ни поехали, от вас будет требовать одно, везде, умение работать. Поэтому прекращайте мечтать о смартфон, айфоны, смузи, коворкинги, стартапы, давайте запустим эти проекты и весь остальной бред, который... делают для того, чтобы собраться поговорить. Если вы посмотрите историю всех успешных людей, они мантулили, и шачили, вкалывали, делали все, что угодно, но не пили и смузи. И учились. Если вы считаете, они, посмотрите на всех, опять же, успешных, ну, студентов, да, в любого вуза, им не считается зазорно работать, когда они учатся, в том числе черной работой заниматься. Поэтому весь секрет вашего будущего в том, что, ребят, идите работать. Второе, то, что касается там старшего поколения, которой работы нет и так далее. Я вам скажу так, что весь мир учится учиться беспрерывно, весь Запад переучивается. Прежде чем сказать, что работодатель не платит вам деньги, либо же нет работы, ответьте на вопрос мне, пожалуйста, который я задаю всем своим учащимся. Какую книгу вы прочитали за последний год? Просто книгу и какую профессиональную книгу? У меня в день выходит, для того, чтобы я задержал в политтехнологии, в маркетинге, в бизнес-консалтинге, в пиаре, у меня выходит 100-200 статей профессиональных, и за прошлый год я прочитал более 340 книг, то есть больше, чем одна книга в день. У меня проблем нет с работой. Приглашают в Нью-Йорк. Второе, и следующее. Да, не то ты читаешь. Я вам расскажу несколько примеров из николаевских жителей. Один знает клуб директоров, приехал в Донецк и переселился из Донецка, беженец, бизнесмен, потерявший все, просто приехал в трусах и с семьей. И он вспомнил, он не чурается абсолютно работы, он вспомнил, что он сантехник, и он сказал, что за год в Николаеве сантехник заработал 350 тысяч гривен. 3/4 из этого он заработал, переделывая работу за, извините, за дорукими николаевцами. Это его слова. И сейчас у него есть ресторан, и он работает спокойно на свое дело. На унитазах. Вторая – это девочка, которая сейчас переехала в Киев, художник, моя подруга, которая работает на уровне компании Disney, которая зарабатывает более 5000 долларов. Она просто любит свою работу, не сидела на заднице, рисовала, училась, вкладывала в это деньги, и теперь она получает в Украине огромные деньги. Дякую, Олександре. Завжди не вистачає часу саме під кінець програми. Втім, це добра нагода продовжити цю тему у інших наших передачах, не тільки у контраргументі. І я вас запевняю, якщо ви, шановні глядачі, будете настільки ж активними, як були сьогодні, ми обов'язково поговоримо саме про те, що цікаво саме вам. Дякую, що були з нами. Зустрінемося наступного тижня. До побачення.